Я вам скажу, чому. Наші землі вельможі вже розмежували поміж себе, а товаришів наших підвернули під себе в кріпаки. Та ось що з ними виробляють. Тут Петро зняв з голови Демка шапку, а далі зголив йому руку і показав сині тавро. Бачили, люди добрі, як одрізують нашим братчикам оселедці, щоб не було і згадки про запорожців. Чули ви коли-небудь таке, щоб людей таврували як худобу? Великий натовп, що був навкруги Петра, захвилювався і загомонів з обурення. «Отже, глядіть», – говорив далі Петро, – «буде так усім дурням, хто послухає брехунів Губу та Бучинського і повернуться на Вкраїну. Не на те закликає нас князь, щоб повернути війську Запорозькому його землі й вольності, а мабуть через те, що має на мислі турків воювати. Так шаблі йому наші потрібні. А як скінчиться війна, так поголять нам чуби та повернуть пікенери або потаврують, як худобу, у кріпаки. Тоді, може, знову схотіли б ви на Дунай? Так шкода. Чортового батька тоді султан кого-небудь з нас прийме». Поки Петро скінчив, засоромлені Бучинські та Губа вже заховалися в натовпі козаків і пішли геть. Такі суперечки йшли по всіх куренях, по всіх купах запорожців. І що далі йшов час, то все більше козацтво поверталося до думки, що ліпше бути вільними, хоч і в чужій стороні, аніж поневольниками в своїй рідній. На другий день після обіду знову загуділи тулумбаси, і козаки зібралися на Майдан, як і вчора. Кошовий уклонився товариству і почав говорити до козаків про те, що в листі князя немає обіцянки, щоб запорожцям повернути їхні стародавні права із землі, а є тільки обіцянка подарувати провини, а що ніяких провин війська запорозьке не вчинило і навіть свої землі кров'ю батьків политі без змагання віддало. То нам, коли б повернулися ми на Вкраїну, нема на що сподіватись. Після Кошового говорили дехто з старшини, а далі і прості козаки. І стільки тут довелося післанцеві Потьомкіна вислухати докорів і за покривдження старої січової старшини Калнишеївського, Глоби, Порохні й інших, і за поневолення тих з товариства, що лишилися на своїх землях, що він відразу стеряв надію на згоду війська повернутися на Вкраїну. І справді, коли Кошовий сказав, що ті, хто за згоду виходити з Дунаю всім військом, переходили в праву руку, ніхто не рушив з місця. Коли всі нагомонілися, Кошовий підняв булаву і, призвавши до спокою козаків, звернувся до полковника. От тепер ви самі чули, чого хоче військо запорозьке. А ми доручимо вам листа до князя і в тому листі напишемо, що коли хоче він, щоб ми всім військом повернулися в рідну сторону, то нехай раніше визволить скріпацтва і неволі всіх наших покривджених братів і поверне їм стародавні права та одвічні наші землі по давній границі. По Орель, Бух та Берду. Тоді й ми піднімемо свої клейноди та радо повернемося до рідного краю. На тому і скінчилася рада. Ввечері по Січі вже чути було музики, співи, регіт. Козацтво гуляло, згадуючи січове життя на підпіллі. А вже зовсім було темно, коли в паланку до післанця полковника прийшло двоє козаків. То були Петро та Демко Рогозяні. «А що вам, козаки?» – спитав полковник. «Прийшли по білети?» – відповів Петро. «Хочете на Вкраїну? Та вже ж нікуди. Там у мене жінка і діти», – брехав Петро. «Якого дідька я буду тут бурлакувати? Оце мій брат, теж жонатий, та ще й третій брат є. Всі ми хочемо повернутися до рідного краю, та й товаришів ще з собою підмовляємо. Ви, пане, дайте мені білет на 10 та глядіть з печаткою, щоб ніхто до нас не чіплявся. Нехай вони щезнуть, оці болота та нетрі». Полковник
був радий, що, як не все військо, то хоч окремі ватаги запорожців повернуться на Україну, і він покаже князеві, на скільки козаків видав білети. «Так виберіть кожний на 10 козаків», – сказав він, сідаючи писати білети. «Та підмовляйте йти з собою якнайбільше товаришів». «Як так, то й так», – відповів Петро. Через кілька хвилин Петро, посміхаючись собі в вуса та ховаючи білети в кисет з тютюном, виходив від полковника. А через кілька день троє братів Рогозяних, Петро, Димко, Ігнат, а з ними разом Іван Балан та Яків Люлька прибули до кільї, щоб купити там коней. Біля них було ще 5 січових товаришів, що їх Петро закликав з собою. Двоє з них, Гробарь та Гайдабура, мали жінок, один в Романковій, а другий у Нових Кайдаках. І хотіли перевести їх на Буджак, так само, як Димко хотів перевести Галю. Останні ж троє, пристаркуватий і загартований в бойовищах та походах Гайдабура та двоє братів-пугачів, пішли з Петром, щоб пограти кіньми по рідних степах, а як буде потрібно, то і в пригоді стати своєму побратимові Петрові. Усі товариші були з грошима, Димко мав ті гроші, що взяв Вилкові, продавши монастирського коня. Петро мав чималі гроші ще з Дніпра, з часів Турецької війни. З останніх козаків теж дехто мав гроші від тих часів, інші ж заробили дещо свого рибальства, продаючи рибу по дунайських городах Тульчі, Килії, Смайлові, Браїлові і навіть Силістрії. Прибувши у Кілію, козаки купили собі 10 добрих коней і озброєні, як годилося козакам, шаблями, чингалами і пістолями, виїхали з Кілії тим самим шляхом, що ним їхав Димко до Бугу. У всіх було вільно і радісно на серці. Пахощі буджацьких степів виповнили душі козаків згадками про свої рідні запорозькі степи. Вони жваво вигравали кіньми. Петро ж, занудьгувавши за 2 роки за герцем, так крутив свого коня і кидав його в усі боки, пригадуючи всі витівки запорозького герця, що сердешний кінь його, хоч і був дужчий за коней інших товаришів, тільки хекав та хропів. Через тиждень походу козаки вже перейшли Буг на Овечому Броді і прибули просто до московського кордонного ротмістра. Той мав уже наказ от Потьомкіна пропускати всіх запорожців на руську сторону і, прочитавши білет, що показав йому Петро, почав говорити приязно. «Мабуть, жінки у вас є на Україні, що ви вертаєтеся, а коли б не жінки, то, мабуть, чортового батька вас тут би і бачили». «Та звісне, пане ротмістре», – відповів Петро, «бабське коліно, хоч воно і нікчевне та плаксиве, а вже без нього якось моторошно. Таке воно проклятуще, що і до нього вабить, і від нього вабить. А от вам тут, пане ротмістре, без жінки, мабуть, не з медом живеться. Погано, що й казати. Ну, їдьте собі з Богом далі, от вам ваш білет». Рушивши від Бугу, запорожці пішли на схід сонця рідними степами на Інгул, Інгулець та Жовті води, прямуючи до Дніпра на Романково, щоб забрати там родину Гробаря. Де-не-де по колишньому дикому полі тепер уже будувалися панські оселі. По степових кряжах між травою вже визначалися колії шляхів, а на тих шляхах козаки кілька разів перестрівали великі валки переселенців з дітьми і усяким збіжжям. То все були кріпаки, пани скуповували їх по Україні і Московщині, та як гурти худоби переганяли на подаровані їм степи дикого поля. Петро дуже вороже поглядав на панські будівлі і на переселенців, ач як засмітили вражі пани наше дике поле. Коли б моя воля, так я з одним полком запорожців вичистив би його знову. Усі оті будівлі зникли б, мов би їх корова язиком злизала. Невеселі думки сповивали чоли й останніх запорожців. Вони наочне бачили, що їхні одвічні землі беруть в цупкі пазурі нові володарі, і що не може бути вже надії
на те, щоб ці землі знову їм повернули, як сподівалися того багато дехто запорожців. На п'ятий день походу від Бугу козаки побачили з високої гори широкий блискучий Дніпро і біля нього під горою Романково. Село Романково, як і інші села вище Дніпрових порогів, як-от Тритузне, Карнаухівка, Таромське, Кам'янка, Лівобічна, обидва Кодаки, Чаплі, побудувалися ще за часів Старої Січі і належали до запорозького підданства. Після ж зруйнування Нової Січі вони дуже побільшали, бо по них оселилося чимало січового товариства. Великому зросту цих сіл сприяло ще те, що вони малися на російських картах і через те їх не віддали панам, а записали в казенні села. Проте і на ці села скоро набігло лихо. Мало не всіх порубків та зженатих, хто був молодший, побрали в пікінери. Це лихо примусило і гробаря, коли його взяли в пікінери, втекти на Дунай. Біля хати гробаря, до котрої заїхали запорожці, скоро зібралося мало не все Романково, дивуючись на козаків, бо при зброї їх тут не бачили вже 2 роки. Дехто з селян пізнали серед дунайців своїх товаришів, порозбирали їх по своїх хатах на гостювання. До тих хат сходилися люди і розпитували про життя на Дунаї, не було цьому розпитуванні кінця і краю. Тільки Петро та Демко Рогозяні не гостювали ні в кого. Демко з доручення брата продавав усіх коней, що на них прибули козаки, а Петро купував великого дуба, найбільшого в цілому Романкові, щоб ним плисти Дніпром повз пороги до Базавлука та, забравши там галю, вертатись тим дубом на Дунай через Чорне море. Так надумав Петро, хоч і досі нікому своїх думок не виявляв. Поки брати клопоталися по справах, молоді козаки Гнат Рогоза і Іван Балан, що під час походу вже вспіли побрататись, зачувши на околиці міста дівочі співи, пішли туди. Вбрані в червоні запорозькі жупани з шаблями при боці, шапками на вакир, молоді козаки почали залицятися на вулиці до дівчат, закручуючи свої ще дуже невеликі вуса на заздрість та безглов'я романівським порубкам, що побоювалися за своїх дівчат. Дівчата тулилися одна до одної, немов захищаючись від чарів запорожців, а самі тим часом запускали їм очима таких бісиків, що, здається, і мертвого привабили б до себе. Після співів усі почали грати в гори дуба. Пристали до того і молоді запорожці. А зразу довелося горіти Гнатові. Оглянувся він, аж у задній парі стоїть чорнява, прихороша дівчина, заквітчена червоним маком. Гнат зустрівся з нею очима. «Будеш ти зо мною в парі», – сказав він собі, як уже та дівчина не викручувалася, як не ухилялася від нього, а врешті таки опинилася в його обіймах. До того часу Гнат, зростаючи з малих літ на Січі, тільки один раз і бачив дівчину, як ішов з військом з Дніпра на Дунай. Та й то тому вже минуло 2 роки. Через те не дивно, що гнучкий та м'який дівочий стан, затріпотівши в його обіймах, мов жаром обпалив усю його молоду істоту. Тільки зважаючи на прохання засоромленої дівчини, він випустив її з обіймів і взяв за руку, повів до гурту. Йдучи поруч з дівчиною, він пильно розглядав її. Розглядав шию, що визирала з-поміж разків намиста, і білу гаптовану шовком сорочку, що ворушилася від хвилювання дівочих грудей, і смугляве хороше обличчя, що від погляду козака палахнуло жаром і скидалося на той мак, що був устромлений в її волосся, і карі оченята, що вона соромливо ховала за рясними віями. «Як тебе, дівчина, звати?» – спитав Гнат, коли вони стали в парі. «Настею. А чия ти? Батькова та материна», – жартуючи відповіла дівчина і весело глянула йому в очі. І що вже то був за погляд? З того погляду козак навіть забув, про що хотів далі питати. «Чому ж ви не біжите?» – гукали їм з усіх боків. Вони побігли. Парубок, що тепер горів, хотів ухопити Настю і навіть доторкнувся до неї. Та Гнат перечепив його ногою і той упав. Гнат же знову вхопив дівчину.
Той парубок був завзятий, скочивши на ноги, наскочив на Гната. «Ти якого біса причіпаєшся? Пусти дівчину, я її вловив». «У моїх вона руках, так я й уловив», – відповів Гнат. «Не віддам, хоч ти тут розсядься. Пусти бісів Паливода, вона моя дівчина. Бо як не пустиш, то я не подивлюся, що в тебе шабля при боці». Парубок був закоханий в Настю і не хотів відступитися від дівчини, що так йому вподобалося. Щинився Бешкет. Парубок однімав Настю, м'яв Гнатові руки, та не помагало. Дівчина почала плакати, інші парубки заступилися за свого товариша, гвалтуючи, що запорожець не по правді перечепив парубка. Вони обступили вже Гната та Івана цілим натовпом, погрожуючи кулаками. «Хто доторкнеться, зарубаю», – гукав Гнат, зовсім не розуміючи, що робить. «Моя дівчина, не віддам нікому». Невідомо, чим би скінчився той Бешкет, коли б з затину не вийшов Петро. Побачивши, що Гнат держить дівчину так цупко, мов кіт мишеня, він так і палахнув з пересердя. «Ти що тут коїш, лобуряко?» Бешкет щинив, неначе й справді запорожець. «Ще на губах молоко не обсохло, а вже в гречку стрибаєш. Чи не Київ схотілося?» Суворий погляд брата зразу вибив чад з голови Гната, руки його рознялися, дівчина вирвалася і побігла до своєї хати, а порубки одійшли далі від велетенської суворої постаті завзятого січовика. «Ходи, бісів, сину, зо мною до дуба, я тебе повчу, як з дівками женихатися!» З тим Петро повернувся йти у берег до Дніпра, а слідом за ним мовчки пішли і Гнат з Іваном. Ранком другого дня запорожці, забравши на дуба жінку і дітей гробаря, рушили дубом униз по Дніпру. Гнат сидів невеселий, замислений. Невже ж то, думав він, увесь вік мені прожити бурлаку? Нащо жити на світі, як не знати того щастя? Він виявив свої думки Іванові, і той згодився з ним. «Бог з ним, з січовим життям», – говорив Іван. «Яка там утіха, тільки що пити? На буджаку можна і так прожити вільно, без землі. Візьму я оце разом з Галою ще Ївгу. Чогось мені без неї сумно та журно. Одружуся з нею, та й будемо жити на буджаку поруч з Димком». А в ту хвилину дуб пропливав повз високу скелю біля Романкова. Дивиться Гнат аж на скелі Настя з відрами стоїть та білою хусточкою слізоньки втирає, а далі як угляділа його в дубі, тайну хусточкою в повітрі махати. «Прощай, прощай, бравий козаче», – вимовляла та хусточка, – «недовго судилося нам з тобою в парі бути». Скочив Гнат на чердак дубу, зняв шапку та й ну махати нею. «Прощай, прощай, дівчинко, як живий буду, то до тебе прибуду». Далека вже дуба Романкова, на рожеві від проміння ранкового сонця пилині Дніпра він здається дрібною камашкою. А дівчина все ще стоїть на скелі і дивиться вслід тому, хто так несподівано збаламутив її молоде дівоче серце. Недовго пливли козаки. Тільки сидячи в дубі поснідали та пообідали, аж тут уже й нові кайдаки, де жила дружина Гайдабури. За часів Нової Січі в нових кайдаках була збудована добра запорозька фортеця. Після ж скасування Січі нові кайдаки зразу були повернуті на повітове місто Нової Новоросійської губернії, а городничим міста було призначено полковника Шостака. А коли запорожці прибули до кайдаків, там будувалося чимало нових казенних будинків, стіни ж фортеці руйнувалися. Наказавши Гайдабурі, щоб до ночі був із своєю родиною на дубі, Петро з товаришами пішов обдивлятись по місту та купити якнайбільше харчів, щоб уже вистачило їх на всю далеку дорогу. Тільки вспіли запорожці піднятися на гору до церкви, де був базар та крамниці –
як їх оточили з усіх боків кайдачани і сунулися за ними слідом, дивуючись, звідкіля взялися козаки, коли вже 2 роки було заборонено запорожцям не тільки носити зброю, а навіть одежу і звати себе запорожцями. Чимало й тут знайшлося товаришів і навіть приятелів наших дунайців. Розпитуванням про життя на Дунаї і тут, як у Романкові, не було кінця краю, і козакам зовсім не давали ходу. Тільки простяглися було наші козаки до однієї перекупки, з рундука котрої на них приємно дивилися оселедці, тараня й чехоня, як їм перепинив шлях поліцай у білих, вузеньких, як дудки, штанях, синьому каптані, шаблею при боці. Знать було, що то непростий поліцай, бо позад нього йшло ще 2 городовиків. «А стійте лишень», – сказав він, ставши проти Петра. «Що ви за люди?» «Хіба не пізнали?» – відповів Петро. «Ви ж запорожці». «Які такі запорожці?» – почав гримати поліцай. «Немає тепер запорожців. Мабуть, розбишаки якісь або втікачі. Як насмілилися шаблі чіпляти?» «З запорожцям бути без шабель не годиться. Ми не тутешні запорожці, а вільні, за Дунаю». «Цить-цить!» – замахав на Петра руками поліцай. «Ходіть усі за мною до городничого». Петрові це не подобалося, проте, маючи в кишені білет з печаттю післанця князя Потьомкіна, він, не вагаючись, пішов з товаришами за поліцаєм. Кодацький городничий Шостак уже був підстаркуватий, гладкий чоловік. На своєму віку він уже послужив чимало в війську і тепер в чині полковника відпочивав на посаді городничого. Коли до нього привели запорожці, він після смачного обіду і доброї пляшки горілки вже виспався і тепер сидів в халаті, смокчучи люльку на довгому чубуці. Коли поліцай одрапортував йому, що привів таких запорожців, котрі втекли на Дунай, він вип'яв на козаків свої здивовані очі і почав гримати. «Оце добре вскочили ви до моїх рук! Як же се ви сміли тікати до бусурманів? Ось я зараз усіх вас, голубчиків, колодки!» «Підождіть, пане полковнику, не хапайтеся», – сказав Петро. «Те вже давно цариця нам подарувала. А світліший князь уже аж 2 засилав до нас післанців намовляти, що верталися назад. Він і землі нам, і вільне життя обіцяє. От нати нам от полковника, князівського післанця, і білет дано, що нам ніде ніякої перешкоди не чинили». Прочитавши білет, городничий почав неймовірно розглядати його з усіх боків і навіть проти вікна на світ. «Не чув я про такі білети нічого», – сказав він згодом. «І наказу такого в мене немає». «Чи не самі ви, голубчики, цей білет написали?» «Певно, що воно так і буде». «Іванов», – звернувся він далі до старшого поліцая, – «який у нас наказ про запорожців?» «Наказ світлішого князя від 1776 року, щоб усіх, які знайдуться непанські запорожців, віддавати в пікінери». «Чули?» – гукнув городничий. «Признавайтеся мені зараз, хто з вас панський, а хто казенний». «Та які ж там у Туреччині пани?» – обізвався Петро. «Чудні ви, пане, ви гадаєте, що і там князі та графи? Там паші, мурзаки та беї». «Це ми все розберемо, хто ви і відкіля. Перш за все, я ваш білет пошлю до губернського правління в Кременчук, щоб там роздивилися, чи він певний». «А скільки ж то мене часу?» – спитав Петро. «А місяців зотри мене». «А як же ми будемо без білета? У в'язниці вам все одно він не потрібний». Тепер і Петро зрозумів, що справа виходить на зле, що, може, доведеться шаблями та чингалами собі до дуба стежку прокладати. Проте раніше, ніж проливати кров, він удався до хитрощів. Почувши, що дехто з товариства почав сперечатися з городничим, доводячи, що запорожці вільні люди, він зразу спинив їх і повів розмову сам. «Ви пробачте нам, пане полковнику, як ми
Третій рік уже не бували тут, то й не знаємо, що тут діялося і як воно є. От, будь ласка, скажіть, як воно сталося, що запорожці були вільні, як от, приміром, ви, пане, а тепер ви питаєте, чи немає поміж нами панських? Бачу, що в тебе в голові гробці літають. Не дурно ж вона, як винницький казан завбільшки. Було колись ваше, та минулося, а тепер усі запорожці, що по панських землях сидять, так то панські кріпаки, а таких, що вештаються по селах, як от ви, забирають пікінери на царську службу, от що. Так виходить, пане, так що, як то запорожець, так або робив пана, або служи цариці. Нарешті таки збагнув, так же воно і є. Так про що ж ви, пане полковнику, турбуєтеся? Адже ж ми з тими прибули сюди з Дунаю, щоб у пікінерах цариці послужити. Городничий глянув на Петра здивовано, а товариші того ледве не скрикнули з обурення та таки вдержалися, зрозумівши, що Петро хоче обморочити городничого. «Як? Самі охотою йдете?» – спитав Шостак. «Та вже ж ніяк, запорожців і що? Звісно, аби гуляти або воювати». Гульня нам за 2 роки просто остогидла, а воювати так аж руки сверблять. От ви, пане полковнику, і напишіть, значить, до губернського управління, щоб нас прийняли в пікінери, а ми поки що на прощання погуляємо. Так ви б же так зразу й говорили, що приїхали служити пікінерами, а то почали версти нісенітницю про якесь вільне життя. У пікінери я можу вас і без губернського управління віддати, на те в мене наказ є. Якщо так, то по добрій волі йдете, тоді з Богом догуляйте, а завтра і виряджу вас у Самарь. От спасибі, що недовго тут держатимете, сказав Петро, коли б скоріше до війська, бо воювати при цьому хочеться. Уклонившись городничому, Петро махнув рукою товаришам. Ну, панове, ходімте. Та вдаримо сьогодні ще лихом об землю. Тільки глядіть, бешкету не чиніть, гукнув слід козакам городничий і почав розпитувати підручного про інші справи в місті. Петро справді повів товаришів знову на базар та завів до шинку. На береже до дуба нікого і не пустив, щоб поліцаї не вистежили, що в запорожців стоїть дуб на поготові. Тільки коли вже смеркло, козаки пішли в берег, і, діждавши гайдабуру з його жінкою, після 3 півнів відіпхнули дуба на воду і попливли вниз за водою. На сході небо почало біліти, зірки зблідли, стиряли свої яскраві проміння, і одна по одній зникли з очей козаків. Темний, як ніч, Дніпро почав на сході вкриватись спершу срібним, а далі срібно-рожевим килимом. Кайдаки міцно спали, як і та воля, що її приспали тут пани городничі. Демко Рогоза, що був під час усієї подорожі дуже сумний і небалакучий, нарікав щодня на те, що брат Петро не поспішає, тепер повеселішив, радіючи як з того, що так щасливо вони уникнули в кайдаках пригоди, так і з того, що до Базовлука тепер було вже недалеко, і він скоро побачить свою Галю, пригорне її до серця, приголубить, заспокоїть після нелюдського життя тяжких образ та мук і повезе разом з любим сином на вільне життя до лиманів під захист нової Задунайської Запорозької Січі. «Добре викрутилися», – обізвався під той час Петро. «Та тільки що будемо робити без харчів? За тими поліцяями не довелося навіть хліба купити». Всі сиділи стомлені і невеселі. А саме тут, на біловатому обрії неба, виник з темної пелени Дніпра монастирський острів. І проти нього, над скелями Дніпра, визначилася біленька хатина старого Глоби. Глянувши на той зимовник, Демко пригадав, що в старого Запорозця чимало у млині робітників, а де багато людей, там повинно бути і багато харчів. «Не журися, Петре», – обізвався він. «Підвернеш дуба до Глобиного млина, там будуть у нас і харчі». Коли трохи розвиднілося, дуб пробігав уже повз половицю.
Не більше як 2 роки минуло з того часу, коли Демко був тут спокійним своїм тестем, а вже помітні сталися тут одміни. Запорозьких зимовників понад половицею вже не було, а натомість по долині будувалися великі будинки. У праву ж руку від хати Глоби поміж скелями та по каміннях будувалася ціла слобода. Дуб наближався вже до протоки між Монастирським островом та Млином Глоби. Чарівне було це місце за часів Запорожжя, не те, що тепер, коли всю голову острова побили на камінь та продали на брук Катеринославських вулиць та на будівлю мосту через Дніпро. Та голова була дуже висока і скидалася на велике замчище. З правого боку протоки, вище Млина Глоби, теж випиналися над водою такі високі скелі, що доверху їх із рушниці б не досягнути. І от ті височенні скелясті гори, уквітчені кучерявими дубами, мов вартові, стояли по обидва боки протоки, зазираючи в її прозірні води. А всі подорожні, захоплені красою берегів, з напруженням дивилися, як їхній дуб сунувся в протоку, мов темну пащу звіра. «Ану ти, вчений!» – зненацька гукнув Петро до Демка. «Прочитай лишень, що то на тих дошках написано?» Демко тільки тепер, коли брат звернув його увагу, помітив, що і на острові, і на березі стояли стовпи, а на стовпах були поприбивані дошки. Придивившись у бік острова, Демко голосно прочитав: «Острів князя Прозоровського!» Перевівши ж очі на берег, додав: «Власність світлішого князя Потьомкіна! Бодай би тобі заціпало з твоєю наукою!» Знервовано гукнув Петро і плюнув набік з пересердя. «Та це ж Глобин, сади, млини, хата!» – загукали всі. «Ми ж усі знаємо, що тут усяку рослину Глоба садив власними руками». «Ще й досі не розумієте», – сердито буркнув Петро. «Ще й пан Шостак не навчив вас розуму. Було все Глобине, а тепер виходить, що й усе те, що придбав Глоба, і сам він стали власністю світлішого». Смутні стали козаки і одвели очі від скель, неначе ті скелі вже нелюбі їм стали. А велика бистря Дніпрової протоки, неначе навмисне, щоб не завдавати козацькому серцю жалю, так підхопила дуба, що козаки й не щулися, як промайнули повз млин, що своїм великим колесом розкидав під скелями по повітрю цілі пасма блискучих бризок. Вже далеченько від млина пристав Петро дубом до берега і разом з Демком та кількома товаришами пішов до Глоби. Хоч було ще дуже рано, а проте козаки здибили старого вже у млині. Він саме давав розпорядок, чиє зерно раніше засипати та кому з робітників що робити. Побачивши перед собою узброєних запорожців, Глоба здивовано і з радістю гукнув: «Пугу-пугу, звідкіля вас Господь приніс? Чи по волі, чи по неволі?» «Добрі молодці все по волі ходять», – відповів за всіх Петро, чемно вклонившись старому. «Зарадьте, діду, нашому лихові, дайте нам на тиждень харчів». Петро розповів про те, звідкіля і куди мандрували запорожці, і через що опинилися без харчів. Демко ж розказав про свою лиху годину і про смерть тестя. «Покарав нас Господь», – кілька разів говорив Глоба, слухаючи оповідання братів. «Коли ж вони скінчили», – він, похиливши зажурену голову, додав: «Його свята воля. От і моїх сусідів, що понад половицею жили, покривдили. Всі зимовники їхні поруйнували, землю поотбирали, а їм звеліли на каміннях хати будувати». «А ви ж, діду, як?» – спитав Петро. «Отже, ми на скелі сади мої дуже йому подобалися, і наказав він усім, щоб мене до смерті ніхто не смів чіпати.
Очі Петра засвітилися недобрим вогнем, а брови міцно збіглися докупи. «Все, певно, через те вам така вийшла милість, що ви до смерті ще побільшите вашої праці і сади для князя». На виду старого запорожця зовсім непомітно було того запалу, що був Рогози, навпаки, в очах його був тихий спокій і покірливість. «Мені однаково, сину», – сказав він. «Не для себе працював я, для людей. Божої рослини князь не з'їсть. А як помре, то з собою не візьме. Хоч так, хоч сяк, а мої садочки людям на користь підуть». Погомонівши ще деякий час, Глоба покликав усіх гостей до своєї хати снідати, а після того дав козакам цілий бурдюг сала, два лантухи пшона, кілька сот тарані, подів зо два хліба, а овочів та всякої городини стільки, скільки козаки спромоглися взяти. Далі старий запорожець провів гостей до дуба і почав з усіма прощатись. «Дай вам, Боже, діти, щасливо на Дунай повернутися, вільними віку дожити. Очеретові старому моєму побратимові вкланіться низенько, вже ж мені на сім світі з ним не бачитись». Не вдержав старий запорожець непроханої сльози, і покотилася вона гаряча на його сиву бороду. А вдарили козаки веслами в воду, отскочив дуб від берега і понесли його прудкі хвилі вниз до порогів, лишивши старого запорожця на березі самого з його старістю і сумними думами. За хвилину монастирський острів лишився вже позаду козаків, і дуб вибіг до зимовника запорожця Мандрики. Проти того зимовника простягся великий, вкритий лісом, острів Становий, а на ньому знову маячила чорна дошка з написом. «Не читай, хай йому абищо», – сказав Петро братові, але той уже поспів очима прочитати. «Острів князя Воронцова». З Мандриківської протоки дуб вибіг у широкий Дніпро і прямував до Лоцманської Кам'янки. На чердаку дуба, поклавши руку на стерню і розправивши свою могутню постать, стояв Петро Рогоза. Сорочка на ньому була розхристана, показуючи засмалені сонцем груди, руки напружені від кермування стерном, ноги широко розставлені, щоб хвиля, надавивши на стерно, не звалила стернаря геть з чердака. Скинута з голови шапка лежала долі, а довгий оселедець вільно маєв у повітрі. Запорожець-велетень направляв дуба просто на скелю, що високою баштою стриміла з води. «Куди ж ти держиш дуба на скелю?» – збентежено скрикнули Гнат та Іван, що сиділи на передньому чердаку. «Дуба розіб'єш! Повчіть свого батька, а не мене!» – відповів суворо Петро і трохи згодом додав. «Послухати хочу, яка сьогодні буде година, чи безпечно йти в пороги». З усіх козаків, що зараз їхали, тільки четверо, а саме Петро, Люлька, Пугач та старий Гайдабура, знали пороги. Решта ж хоч часом і проїздили порогами, а проте кермувати дубом крізь пороги не вміли, бо не знали добре ні каменів та скель, ні звичаї усякої течії, усякої лави порогів. «Як то так послухати, яка буде година?» – здивовано питали молоді козаки. «Буду я говорити блазням», – пробуванів Петро. «Хіба з вас будуть козаки?» «Ба ні, сину», – обізвався до Петра Гайдабура. «Так не годиться. Що з кого буде, проте Господь святий відає. А ми повинні молодь навчати, бо перед Богом за неї одвід будемо давати, мов би за дітей своїх». І звернувшись до молодих козаків, старий запорожець сказав: «Тут, діти, щоб ви знали, вода так об скелю б'є, що аж грає музикою. А як коли, то гуде або голосить. Через те ця скеля й зветься музичною. От як грає вона, наче музика, то добра година буде. А як гуде або голосить, так хто б поплив в пороги, то годував би своїм тілом раків, от що». Саме тут дуб
трохи не черкнувшись об скелю, метеликом пролетів ліворуч і загайдавсь на хвилях уже нижче скелі. «Справді неначе гуде!» – скрикнув Іван. «Чмелів тебе гудуть в голові після вчорашнього бенкету», – сердито сказав Петро. «А мені здавалося, неначе голосить», – обізвався Гнат. «Та вже ж!» – буркнув суворий козак. «То, мабуть, та дівка голосить за тобою, що ти на неї в Романковій слини розпустив». «Ось бачите, дядьку», – звернувся він далі з докором до гайдабури. «Які тепер запорожці? Скеля, як є, грає, а їм, бачите, вона гуде та голосить». Суворий січовик плюнув і почав мовчки запалювати люльку. А зараз за музичною скелею були на Дніпрі сумні скелясті острови, а з правої руки, з високого скелястого берега, вже дивився на запорожців старий Кодак з його біленькими хатками, невеличкою церквою і височенними окопами. Тільки глянули козаки на Кодак, аж назустріч їм уже заревів поріг кодацький. Що ближче дуб наближався до порога, то все дужчало те ревіння. І нарешті козаки вже не чули один одного, жінки зблідли на виду, тулили до себе дітей та хрестилися. Принишкли й молоді козаки, поглядаючи то на Петра, що, мов кам'яний велетень, стояв на стерні, то вперед, де Дніпро, вдарившись об цілий рядок скель, що простяглися впоперек нього, розбивався білою піною, неначе в безодні зникав з очей. Ще мить, і біла піна залила б козаків і жінок, і дітей. Та не вспіли жінки й діти заврещати, як дуб, мов легкопера чайка, вже проскочив ту піну, впав усім днищем на першу лаву порога і, розкидавши на обидва боки великі хвилі, полетів до другої лави. Те саме було в друге, в третє, в четверте. І не минуло й трьох хвилин, як Кодак з його окопами вже заховався за порогом берега, а дуб повагом біг по тихій воді. «А тягніть лишень, хлопці, сюди барильце з горілкою», – сказав Петро, сідаючи на чердаку, піддибгавши по турецькому під себе ноги. «Та давайте, що там є поснідати. Бо вже, мабуть, і пан Шостак, кодацький городничий, прокинувся і сподівається нас на сніданок». Всі весело засміялися, згадуючи, як Петро обморочив городничого. «Митець ти, Петро», – обізвався гайдабура. «Коли б не ти, то, їй Богу, не було б між січовою молоддю жодного певного запорожця». Поки поснідали, дуб проминув вже величні мосолинські скелі, перебіг Яцеву забору, перестрибнув дві лави Сурського порога, і перед очима козаків запінився вже поріг Лоханський з хилястим островом куликом посередині порога. Яків Люлька, що тепер стояв на стерні замість Петра, направив дуба під лівий берег, де саме йшла найпрудчіша течія Дніпра, що звалася Козачим ходом, і під'їхав під високі чорні непривітні скелі. «Жінки, бережіться змія!» – окнув він, коли під однією скелею несподівано роззявилася темна і страшна, як паща звіра, печера. «Ох, лихо!» – скрикнули жінки, жахливо дивлячись ту печеру. «Який там змій?» – обізвався Петро. «Нащо б ото я полохав жінок та дітей?» «Оце ж та сама печера, що в ній, кажуть люди, живе змій», – провадив Люлька. «Чули, чули ми», – обізвалися жінки, – «і літає він, і людей хватає та сюди тягає. Отож, мабуть, кісточок тут людський». Жінки міцно тулилися до своїх чоловіків і, хрестячись, поглядали на печеру. «Бабські брехні», – пробубонів Петро, і, поколупавши протичкою в люльці, потяг у себе цілу копицю диму. Поки велася ця розмова, печера лишилася вже позаду, а дуб, проскочивши чотири лави Лоханського порога, набіг скоро і до стрельчої забори і зрівнявся з оточеною з усіх боків Дніпром великою скелею. Небагато ще минуло часу,
а козаків обплив уже своєю піною Дзвонецький поріг, а слідом по ньому і Тягинська забора. Тільки обсохли та обтрусилися після Тягинки, а тут уже загодів і дід, або ненаситець. Петро Рогоза знову підійшов до стерна і став на чердаку поруч з люлькою. Вони почали стернувати удвох, бо знали, що великим дубом на ненаситці одному не вправити. Як і передрікала музична скеля, година була дуже сприятлива. Вітру не було, і вода линула до порога тихо, відбиваючи в собі золоте проміння сонця і блакитне небо з невеликими, біленькими, немов руна чистої вовни, хмарками. Перед очима все ще виникав з води камінь-рвач, а що було за рвачем, того не видно було, бо Дніпро зникав там з очей, ховаючись за камінням, разом з цілими горами своєї піни. І тільки могутнє гудіння і ревіння подавало звістку, що там, нижче за рвачем, Дніпро падав на гострі скелі і то стогнав, то ревів диким звіром, лютуючи з того, що не сили йому вивернути геть ті скелі й каміння, що рвали на шматки його тіло. Грибці вже не чули голосу стернарів, і Петро тільки рукою показував, з якого боку загрібати, а з якого таванити. Не допустивши дуба до рвача, стернарі круто звернули його в ліву руку, і не вспіли жінки скрикнути, як дуб підхопила непереможна сила течії, і, мов тріску, почала перекидати його з одної лави порога на другу. Не один раз забрав тут дуб води своїм носом, не раз заливала його і бокова хвиля, немов навмисне збиваючи його з ходу на скелі, щоб розбити на тріски. Та Петро з Яковом міцно держали стерно, і вода бриніла позад дуба, як бринить натягнена струна. За хвилину дуб проскочив усі 12 лав порога і вийшов на тиху воду, лишивши далеко з правого боку скелю-монастирку, що влізла з правого берега в саме пекло порога. «От тепер і пообідати б непогано», – сказав Петро, сходячи з чердака дуба і обернувшись до свого товариша, додав: «Сходіти, Якове, тут уже й дитина вправить». «Ей ти, паливодо», – гукнув далі Петро до брата Гната, «у гречку стривати вже вмієш, а стерна ще й до рук не вмієш узяти. Ходи до стерна». «Нащо ж я маю ставати до стерна, коли ти говориш, що тут і дитина вправить?» – відповів Гнат. «У дубі є дитина, хай вона і стернує». «Ну-ну, не базікай», – сказав Петро суворо, – «а йди, коли тобі говорять». Гнат більше не сперечався і, ставши на чердак, почав стернувати. Козаки пообідали без варева, те, що подарував їм Глоба, сало, тарані, гірки. «Нема чого говорити». Уконектувалися поки добре, так що хоч би і відпочити, так на гори не було часу. Через годину підбігла крива забора, а далі Воронова. Та це ще б нічого, а то незабаром зашумів на зустрічі онука або поріг Вовниги. А сей уже не жартує, довелося всім бути і на стерні, і на грибках. За онуком Дніпро вущав, а скелі берегами вищили і тиснули річку з обох боків, немов хотіли задавити. Дуб біг поміж високими скелями, і ті скелі, відбиваючись своєю дикою, похмурою красою в прозірних хвилях Дніпра, досягали своїми тінями до самого дуба. Надвечір він уже проскочив Будиловський поріг, і козаки здалеку вгляділи великі дивовижні острови, що стояли поруч, розбиваючи Дніпро на три протоки. Один з тих островів був весь укритий лісом та червоною таволгою, лозою. Звався він Таволжанським. Другий з півсотні сажнів заввишки та напівверстви завдовжки був майже з однієї величезної скелі і звався Перуном. А висока голова цього острова, його довгий горбатий верх та відкинуті вперед дві довгі плескуваті скелі,
скидалися на голову і тіло якоїсь почвари, що, лігши впродовж Дніпра, ще й простягла поперед себе дві довгі дебелі лапи. Петро направив дуба просто між лапи тієї почвари, і козаки опинились у захисному, вкритому піском та таволгою куточку острова. «Тут будемо ночувати», – сказав отаман. «Розкладайте багаття, а баби зварять нам кулешу». Над головами козаків, заступивши їм світ вечірнього сонця, піднімалися височенні скелі шиї і голови острова Почвари. «Ой, сумно ж тут як», – говорили жінки, – «ще, воронь Боже, заваляться ці скелі на нас, ми ж тут під цими скелями, мов комашки маленькі». «Та чудно якось цей острів зветься», – звернувся Іван Балан до Гайдабури. «Що то воно, дядьку, Перун?» «Я і сам, сину», – відповів старий запорожець, – «ще з молодих літ цікавився дізнатись, а через що цей дивовижний острів так чудно зветься. Так мені один старий рибалка розказав те, що я зараз тобі розкажу». До Гайдабури підсунулися і козаки, і жінки. А в Києві, ще тоді, як правували там князі, а люди ще не хрещені були, стояв над Дніпром вироблений з деревини великий ідол, тобто їхній божок. І звався той божок Перун. Тільки як прийшов час, щоб нашим людям охреститись, так того ідола вони звалили в кручу та й кинули в Дніпро. От і понесло його водою все вниз та вниз, і, мабуть, винесло б аж у Чорне море, коли б він отут не зачепився за скелі. А як зачепився, так сам скелею став та й почав рости. До наших часів з невеликого ідола він виріс у цілу скелясту. «Та це я всю ніч і очей не заплющу». «Дурниці то», – заспокоював дід. «Який там нечистий? Скелі як скелі. Коли б це був справді нечистий, так от Христа розсипався б. А цього Перуна скільки не хрестив, він усе стоїть». Старий запорожець розбалакався і звернувся знов до Івана. «От тут, сину, за татарських часів найбільше їхня орда переправлялася через Дніпро, як набігала на Україну. Тут діди наші і підстерігали їх та відбивали хрещений народ». Дід довго ще розказував молодим козакам про минулі події та стародавнє життя, і всі так захопилися його оповіданнями, що і не помітили, як насунулася ніч і сповела острів Почвару їх самих густою темрявою. Багаття, що під казанком освітлювало тільки скелі двох лап почвари та запорожців, що сіли вже навкруг казанка вечеряти. До високої ж голови почвари те багаття своїм світом не досягало, і та голова сумною плямою закривала собою більшу частину небозводу. Ранком другого дня запорожці рушили від Перуна далі, а вони щасливо минули пороги Лишній та Вільний. Птицею пролетіли поміж скелями Вовчого Горла, обминули скелі розбійники, а в обідню пору вже вибігли із-під височенних скель Кичкаса і побачили поперед себе острів Хортицю. Втомлений боротьбою з скелями, Дніпро розправляв та гладив тут свої збиті водокрутні води і розстилав їх широкою рівною блакитною пеленою. Голова Хортиці та скелі Сагайдачного були останніми спогадами про пороги. Далі ж Дніпро розливався широко, розбивався на протоки і рився в піски понад великим запорозьким лугом. Не спиняючись для обіду, запорожці попливли повз Сагайдачне далі, бо хоч і хутко плив їхній дуб, а все-таки до Базовлука треба було плисти ще два дні. Нарешті минули ті довгі та тяжкі демкові два дні. Козаки доїхали до Чортомлика, підвернули до руїн Старої Січі і поклонилися там могилі славного кошового Івана Сірка,
далі ж звернули у підпільню до Нової Січі, потужили там на руїнах запорозької слави і пізно ввечері прибули до Базавлуцьких великих вод. На Базавлуцьких хуторах з того часу, як управитель князя запровадив Демка в пікінери, вже не було кому згадувати про права запорожців та баламутити князівських кріпаків. Євжин батько та Луб'яний були для того вже занадто старі, і ледве видужавши після катування, залишили вже всякі змагання, відсуралися свого нажитого довголітньою працею добра та усьому корилися приказчикові. Галя й Юга відбували панщину, як і всі останні жінки і дівчата. Не всякий день вони бачилися, коли ж траплялося, що Юга знаходила хвилину та прибігала до Галі, так вони було обнімуться, пригорнуться одна до одної та так гірко плачуть, що навіть чужостороннім людям було сумно їх слухати. «На кого ж вони нас покинули?» – плакала одного разу Юга. «Хто ж нас, бідних, оборонить від лихих людей? Хто захистить від кривди?» Сердешна дівчина не стільки сумувала з того, що минулося її вільне життя, як з того, що Галин брат Іван поїхав за Дунай і покинув її, не сказавши навіть прощай. А вона ж то його з дитячих літ любила, мов рідного брата, та мала надію, що й до віку житиме з ним укупі. «Не нарікай, голубонько», – відповіла крізь сльози Галя. «Не своєю волею вони пішли од нас. Демка повезли в кайданах, Іван же, ти знаєш, помстився за батька та й мусив раптом тікати. Помолимося Богу за них, щоб хоч їм Господь послав щастя й долю, а ми вже якось перетерпимо. Наша доля жіноча, ми звикли з дитячих літ коритися всім. Козаки ж не звикли коритися неправді». Минув тиждень, другий. Приказчик знову почав залицятися до Галі і умовляти її до любощів, але вона не хотіла про те й слухати, перетерплюючи і лайку, і знущання, і важку роботу. На третім тижні до управителя прийшла звістка, що Рогоза втік із служби і кудись подівся. Покликавши до себе приказчика, управитель загадав йому звінчати Галю з якимсь парубком або вдівцем. «Князь буде гніватись», – говорив управитель, – «як довідається, що молода жінка та не дає йому приплоду, треба з кимось її спорувати». У приказчика аж очі заграли з радощів, що він може досягти того, що бажає. «Дозвольте мені взяти оту козачку за себе», – сказав він і навіть уклонився управителеві. Управитель глянув на нього здивовано. «Хіба ти не нагледів собі дівчини, що хочеш узяти молодицю та ще й з дитиною?» «Дуже ця козачка мені в око впала», – відповів приказчик. «Дозвольте взяти». «Ну, коли охота, то бери». «Шкода, що заходить Спасівка», – сказав приказчик. «Доведеться 2 тижні дожидати». «Піддождеш, небийкий великий час», – сказав управитель, посміхаючись, і залишив розмову. Повернувшись від управителя, приказчик зразу ж пішов до Галі. «Бачиш, хахлушка», – сказав він, – «який я до тебе приязний. Замість того, щоб тебе засікти на смерть за непокірливість, я зроблю тебе приказчицею, моєю жінкою. Будеш найстарша на селі». Галя зрозуміла речі приказчика так, що вона стала удовою і зблідла, як крейда. «Хіба Демко помер?» – ледве вимовила вона. «А дідько його знає, чи живий він, чи помер», – відповів приказчик. «Утік він з служби і невідомо де єсть». «Так він же живий. Однаково, що вмер, коли пропав безвісті. Отже, лагодься до вінця. Після Спасівки зараз і поїдемо до Микитиного рогу. Там саме тільки посвятили церкву, і піп нас перших обкрутить». Приказчик пішов геть. Галя ж навіть не збагнула, чи він жартував, чи правду говорив. Проте через скільки день вона почула, що приказчик справді лагодиться до шлюбу і упорядковує свою господу. Нещасній жінці світ потьмарився в очах з тієї звістки, вона ледве дійшла до своєї хати. Душу її сповели тяжкі думки. «Що чинити?» – думала вона з мукою в серці. «Може, справді москалі не такі вже християни, як ми?
і в них такий можна вінчати от живого чоловіка. Як же врятуватись? Невже ж назавжди залишити надію жити з любим Демком? Невже мати за чоловіка свого ворога, чужинця? Тут саме в колисці прокинувся Миколка і простяг до неї свої рученята. Галя вхопила його, почала тулити до лона. «Дитино ж моя ріднесенька, сирітка от живого батька! Та коли вже не ти? Так знала б я, що чинити. Лиман глибокий, в ньому знайшла б я край своїм стражданням. Куди ж я тебе подіну, дороге моє немовлятко?» Далі молода жінка, держачи дитину біля лона, стала навколішки до образів і почала молитись. «Не попусти, Боже, такої неправди! Ти звінчав мене з Димком, то й поверни мені його! Не дай моєму ворогові чужинцю нехресту знущатися над моїм тілом і душею! Не попусти, щоб син мій звав батьком когось іншого, од рідного свого батька Димка!» Довго стояла Галина перед образами, і те моління заспокоїло її. А вона встала повна надії, що те не може статися, щоб її звінчали з приказчиком. Та не вспіла вгамуватись її збентежена душа, як приказчик, наче його кликали, вже й тут, в Галиній хаті. «Що ж, моя молода, – говорив він жартівливо, – чи все впорядкувала до шлюбу? Не буде того ніколи, – відповіла Галя спокійно, рішуче. Як то не буде ніколи, коли управитель звелів? А от так, що й піп от живого чоловіка не звінчає. На те є наказ начальства, що як хто з служби втече, так можна його жінку звінчати з іншим. Не може бути таких наказів, бо те було б проти Бога. До того ж піп повинен спитати мене, чи згодна я піти за вас. Я ж скажу, що не згодна. Приказчик почав глузливо сміятись. Ой, яка ж ти дурна! Сказано, хахлушка. То тільки в панів так, щоб своєю волею дівки заміж ідуть. Кріпачки ж ідуть за того, за кого пан звелить. Як то злякано, спитала Галя, і піп не питає про згоду. Може, й питає, якщо так ведеться. Та тільки не звертає увагу на те, що молода говорить, а робить те, що наказує пан. Не потурати ж дівкам. Може, якась зовсім не хотіла б заміж іти. Так панові ж треба, щоб був приплід. Щоб кріпаків у нього більшало. Отже, я ласкою кажу. Покинь ти дрочитись, бо все одно я зв'язано звінчаю тебе з собою. Не першу тебе силою будемо вінчати, знаємо, як те зробити. Знову смертельна нудьга опанувала душу Галі, і вона ридала, поки знесилена не впала на лаву. Минали одно по одному тяжкі дні. Наближалася друга причиста, а там уже можна було й вінчати. Не знаходячи собі ніякого порятунку, Галя знесилилася серцем, і нею опанувала розпука. Проте ця розпука не знищила її завзяття. А вона рішуче стала на тому, щоб не дати себе звінчати. А як уже не буде їй ніякого порятунку, так укинутися в лиман разом із сином, а поки що вона вирішила втекти з хати. «Як маєш рости, синочку мій, нещасний кріпаком», плакала вона над Миколкою, пригортаючи його до лона. «Так ліпше я сама понесу тебе з собою на той світ». А немовлятко неначе хотіло розважити матір. Випручає рученята, гукає до неї та сміється. Сміялася й матір, радіючи на дитину, але очі її розсили ту ухмилку пекучими сльозами. «Не приведи, Боже, нікому сміятися таким сміхом, як сміялася Галя», лагодячись нести свою дитину в холодні хвилі лиману. Як тільки через кілька день Галя почула від приказчика, що завтра рано їхати до церкви, вона, діждавши вечора, взяла в торбу хліба, а на руки Миколку, та, ховаючись у темряві, вийшла в сад. Проминувши там батькову пасіку, перелізла вона через перелаз до ливади, спустилася до лиману, і пішла по підкручую берегом до того місця, де росли очерети. Там у тих очеретах вона і сховалася, хоч і добре розуміла, що це переховування ненадовго відтягне час її згуби, бо не на великий час їй вистачить хліба. Усю ніч і весь другий день вона просиділа в очереті. Земля під нею була дуже вогка,
а повітря між очеретом відбивало болотом. Проте Галі здавалося тут дуже гарно. Вона почувала себе тут вільною, бо навіть щасливою, на самоті з своїм сином. «Ой, синашу!» – зверталася вона до Миколки. «Ненадовго нам щасливе життя. Завтра я доїм свою паляницю, і тоді, синашу, мій любий, підемо ми з тобою в лиман до русалочок. Не бійся, серце, що вода холодна. Я пригорну тебе до лона і зогрію тебе у хвилях. А там під водою, кажуть, єсть чарівне царство, кушир там весь перлами потканий, дерева самоцвітами блищать, а по деревах золоті яблучка ростуть. Буде тобі чим бавитись?» Увесь день так щебетала Галя з своїм Миколкою. Тільки надвечір спокій її порушено. Вона почула голоси людей, що її розшукували. Люди йшли очеретами, ламаючи їх і розгортаючи на всі боки. Навкруг неї розлягався гулкий шелест. Щоб Миколка не подав голосу, Галя поклала його до грудей і заніміла сперши дух. Люди проходили повз неї близько, проте на неї ніхто не натрапив. Смеркалося. Навколо стояла таємна тиша, тільки чути було, як очеретини терлися від вітру одна об одну та і шелестіли. За кілька місяців до цього Галя ні за що в світі не лишилася б сама на ніч в очереті. Вона боялася б і русалок, і вовкулаків, і польового, і лісовика. Тепер же вона боялася тільки людей, бо впевнилася, що люди лютіші і за лісовиків, і за всяких примар. Та вже зовсім було б пізно, коли Миколка чогось прокинувся і почав плакати. Збентежена Галя клала його під груди, але той не вгавався. З півгодини минуло в непокою, хлопець то затихав, то знову починав плакати. Під ту добу край очерету на лимані почулися плески води. Галя налякалася гадкою, що то її шукають, їдучи човном понад берегом, і затулила Микольці рот, але той випручався і заплакав ще дужче. «А цитьте!» – почувся голос з лиману. «Неначе дитина плаче!» Серце Галі заколотилося, мов пташка в сільці, а кров ударила її в голову і заграла по всій її істоті. Їй здалося, та ні, цього не може бути. Їй почулося, неначе з лиману доходив голос. Миколка знову заплакав і замовк. Галя заніміла сперши дух. «Боже мій!» – почула Галя з лиману голос чоловіка. «Це моя дитина плаче, це Миколчин голосочок. Повертай, Петре, в очерет!» «Демко!» – несамовито скрикнула Галя, скочивши на ноги. Тепер вона була вже певна. Це їхав він, Демко, її любий чоловік. Він не зрадив. Він похвалився прибути по неї і прибув. Її поклик голосно пролунав понад лиманом і відбився в очеретах. «А ось де ти!» – почувся ту ж хвилину недалеко голос приказчика, і навкруг Галі зашелестів очерет. Знати було, що до неї бігло очеретом багато людей. «Демку, рятуй!» – скрикнула Галя і кинулася бігти в бік лиману. Але ту ж мить дві дужі руки приказчика вхопили її впоперек стану. «Задавлю гадюку!» – прогарчав він, стерявши з серця голос. «Демку!» – гукнула Галя ще раз, і той поклик її був останнім, бо приказчик затулив її рота, а челядь, набігши з усіх боків, ухопила її на руки та і понесла очеретом до ливади. Галя обхопив жах від думки, що вона може загубити в очереті Миколку, і бідна матір так притиснула його до себе, що хлопець кричав, не вгаваючи. Тим часом дуб притиснувся крізь очерет до берега, і Димко, Іван та Гнат, вискочивши на землю, першими побігли на голоси, слідом за тими, що понесли Галю. Плач же Миколки добре подавав їм звістку, куди треба бігти. Не знаючи, що до берега пристало аж 10 озброєних запорожців, приказчик і не тікав, а тільки поспішався вибитись з очеретів. Дійшовши ж до ливади, він спинився, з ним було 20 кріпаків,
і він мав надію захопити Галиного чоловіка, якщо той справді наважиться йти на її поклики, розстановив кріпаків зараз там, де кінчався очерет. Справді, як тільки Демко, Іван та Гнат вибігли з очерету, князівські кріпаки оточили їх цілим натовпом, та тільки побачивши в запорожців шаблі, кинулися тікати до приказчика. «Пусти мою жінку!» – скрикнув Демко, добігши до приказчика і схопивши його за груди. «Не пущу, вона завтра буде моєю жінкою! Ти ж, харциз, утікач, підеш на шибеницю! Хватайте його, хлопці, ззаду!» – гукнув приказчик до кріпаків. «Валіть його на землю!» «Не хочу тебе рубати неозброєного!» – говорив приказчикові Демко, одмахуючись шаблею від тих, що намагалися схопити його ззаду. «А не пустиш по добрій волі, так буду рубати!» «Хіба так розмовляють запорожці?» Почувся з-за Демка голос Петра. І важкий, мов довбня, та твердий, мов залізо кулак старшого рогози впав на голову приказчика. Захрустіли в галиного ворога кістки. Кров порснула з нього носом, ротом і вухами, і, мов важкий сніп, упав він на землю, потягши за собою Галю, бо руки його прикипіли до її стану. Демко підхопив свою залиту кров'ю напасника дружину, але вона була непритомна. Руками ж усе тулила Миколку до свого серця. «Галю, Галочко, серце моє, кохана моя зіронько, обізвися, розплющи очі!» – укав Демко, бідкаючись коло дружини. Та вона все не озивалася і була бліда, як крейда. Петро дав волю братові клопотатися біля своєї жінки, сам же зараз почав порядкувати справою. «Хто ще хоче покуштувати запорозького кулака?» – звернувся він до приголомшеного натовпу кріпаків. Охочих дивитись на кулак Петра після пригоди з приказчиком не знайшлося. І всі кріпаки з ляком поточилися від запорожця Велетні. «Ведіть мене до хати приказчика, та глядіть, хто наважиться тікати, того зараз же застрелю з пістоля», – сказав Петро до кріпаків, і, вийнявши з-за пояса свого великого пістоля, примірився, як буде стріляти. Лишивши біля дуба старого гайдабуру і біля Галі брата Демка, Петро, зрештою товаришів, не поспішаючись, погнав весь натовп кріпаків поперед себе до хати приказчика. Там він спитав, хто у приказчика був підручним, звелів йому одімкнути комори і стайню, назбирав налигачів і шнурів і разом з товаришами попереб'язував усіх кріпаків, не тільки тих, що були з приказчиком, а навіть і тих, що спали по хатах. Управившись із тим і довідавшись, що в приказчика грошей було обмаль, а всі гроші були в управителя економії, Петро лишив наглядати за пов'язаними Івана Балана, як тутешнього, сам же, взявши з стайні 8 коней, поїхав ними з 7 товаришами та підручним приказчика до економії. Іван лишився в слободі і зразу ж пішов до зимовника Луб'яного. Старий козак і його дочка Ївга спали, нічого не відаючи про наскок запорожців. Коли Іван постукав до них у вікно, в хаті прокинулися, засвітили світло та впустили його в двері. «Чи розкажеш, хто, скільки там було дивування і радощів?» Старий запорожець плакав сльозами, Ївга ж кидалася на шию то Івана, то батькові, і згодом, опам'ятавшись, почала розпитувати, чи прибув Галин Демко. «Прибув, прибув», – відповів Іван. «Він бере її з собою на буджак, а я заберу тебе, Ївго, якщо твоя на те згода». Дівчина з радощів і забула, що Іван їй стороння людина, і почала цілувати його в уста, в чоло і в невеликі чорненькі вусики. Ніякого вагання не було. Луб'яний зразу почав складати своє невелике збіжжя, а Ївга почала бігати по хаті, дбаючи про харчі, і через кілька хвилин усі троє з клунками на плечах пішли шукати Галю і Демка. Ті були вже в своїй хаті. Галя давно прочуняла, виплакалася радісними сльозами на грудях у чоловіка, і тепер, заспокоєна, збирала решту свого пограбованого добра. Галя та Івга кинулися одна до одної. Разом вони страждали, разом тужили, разом тепер і діждали великої радості.
«Іване», – звернулася Галя до брата, – «чому б тобі не взяти Ївгу за себе, як вона ще трохи підросте?» «Та вона сьогодні цілувала мене», – відповів весело Іван. «Тепер уже повинна моєю нареченою зватись». «Куди ж мені ще рости, Галочко?» – весело говорила тим часом Ївга. «Глянь, я вже така заввишки, як і ти». Всі радісні, щасливі пішли з клунками до дуба, та вже на дорозі згадали про Галиного діда Лантуха і пішли спитати його, чи не хоче і він своєю старою покинути зруйноване рідне гніздо та поїхати на вільні землі. Хоч старих через їхню неміч і не ганяли на панщину, а проте й вони не схотіли лишитися поміж чужими людьми і теж прилучилися до своїх родичів. Гайдабура давно перетяг дуба до верб Ливади, де колись Демко вперше побачив Галю і почув її пісні, і там старий козак сидів у дубі до світу. Іван з Демком позносили вже на дуб цілі лантухи хліба і інших харчів, щоб вистачило на далеку дорогу, а Галя помолилася вже над домовиною свого батька і знову вернулася до дуба. Жінки Гайдабури і Гробаря упадливо розпитували Галю, чого так плакав Миколка, коли вони пливли лиманом. І Галя, зваживши на те, що Миколка тепер міцно спав, не знайшла іншої причини, як волю Божу. «Це Господь», – говорила вона, – «устами дитини подав звістку його батькові, де шукати свого сина». Почало вже світати, коли Петро з товаришами повернувся з князівської економії. І він спитав Демка, чи не набрали харчів, і, довідавшись, що набрали, пустив коней в степ. Підручному приказчика дозволив розв'язувати кріпаків, товариству ж загадав сідати в дуба, скочивши на дуба останнім. Проходячи по чердаку повз Галю, Петро кинув їй на запаску дві жмені золотих грошей, кажучи: «Це вам на нове життя на вільних землях». «Куди мені стільки?» – скрикнула здивована Галя. «Поділіть, брате, на всіх. Не турбуйся про те, всі, хто за мною ходив, себе не забули». «Ну так я поділюся з Ївгою», – сказала Галя. «Їй теж на молоде господарство потрібні будуть гроші. А вам же, брате?» «А мені на що та полова?» – суворо відповів Петро, та, обернувшись до Демка, кинув йому до рук пасмо волосся з невеликим кругленьким шматочком скривавленої шкурки. «А це тобі», – сказав він, – «прислав князівський управитель за твій оселедець». Демко здригнувся і, зрозумівши, що шкура з волоссям вирізана з людини, кинув страшний подарунок у лиман. «Ти вбив його?» – спитав він брата, бажаючи в душі, щоб того не було. І він був тепер щасливий, і все лихо, що йому управитель заподіяв, зразу забулося. «Нащо?» – відповів Петро. «Шматочок шкурки невеликий, видужає. А наука добра пам'ятатиме до віку, як різати запорозьким оселедці. Та й дітям закаже до запорозьких оселедців доторкатись». Дуб плив лиманом на південь. І оселя, що в ній народилася і зростала Галя, разом із садком і вербами, меншала і зникала з очей, споливаючись туманом. Галя не шкоділа тепер за тим, що рідної оселі скоро не видно буде, бо та оселя була місцем її нелюдських страждань. А всі думки молодої жінки линули тепер за море до Дунаю, в ту привітну сторону, де, як розказували Демко та Іван, люди ще працювали тільки на себе та жили так само вільно, як жили колись запорожці понад Дніпром. Про гетьмана козацького Саміла Кішку. Історичне оповідання. Прославлений у Народній Українській Думі гетьман козацький Саміло Кішка народився на світі в місті Каневі біля року 1530-го, себто в перші часи існування козаччини, коли пригноблена татарами Україна тільки починала підводити свою скривавлену голову і набувати сили на боротьбу з дикими хижаками.
примітка. З історії докладно невідомо, якого саме року народився на світ самий Лакішка, але відомо, що у 1602 році він був уже людиною похилою, хоч ще й бився з ворогами, сидячи на коні. З цих відомостей автор прикладає час народження самій Лакішки приблизно до року 1530-го. Наприкінці 15 віку, коли Україна ледве встигла трохи відпочити після татарського Батиєвого лихоліття та залюднитись і відбудуватись, на неї року 1482-го знову набігла Велика Татарська Орда під приводом кримського хана Менгли-Гирея і, поруйнувавши чимало городів на Київщині, добула навіть самий Київ, спалила його замок і поруйнувала церкви. Людей під час руїни татари зганяли до своїх таборів і там всіх, старих та недолітніх, вирізували. Останніх же забирали в неволю і заганяли в Крим. Під час того лихоліття, поховавшись по лісах то поміж болотами Полісся, зрятувалася смерті й неволі ледве половина української людності. Згодом, коли більшість татарських загонів повиходила з України в південні степи, люди українські почали потроху виходити з лісів, почали гуртуватися в ватаги, нападаючи на татар, зганяли їх з своїх рідних улюблених земель та річок і знову осідали на руїнах своїх осель. А тільки далеко не всім щастило зрятуватися разом з своєю сім'єю. Чимало було таких, що, стерявши під час татарської руїни своїх батьків або жінок та дітей, не мали вже свого роду і не мали для кого робити собі нові кубельці. Багато з тих людей так і лишилися бурлаками і присвятили своє життя боротьбі з татарами та обороні тих своїх земляків, що знову сіли сім'ями. Такі бездомівні оборонці України наприкінці 15 віку почали зватися козаками, тобто вільними, рухливими людьми. Перші десятки літ свого існування козаки не мали ще сили, щоб заходити в глиб татарських кочевищ, а купчилися по відбудованих наново городах – Каневі, Черкасах, Корсуні, Білій Церкві, Братславі та інших. І обмежувалися тим, що вигонили татар з України та чинили перешкоди дальнішим їхнім наскокам. Виходячи щовесни на південь України, щоб висліджувати татар, козаки разом з тим полювали на дичину і, повертаючись під зиму на Україну, привозили коштовні звірячі шкури, а з річок привозили рибу і мали з того добрий заробіток. У ті часи по гаях та байраках південної України була така сила дичини, що з неї, як люди казали, було і не розминешся. По річках же була така сила риби, що старі оповідачі говорили: «Устромив річку списа, то він так і стримить поміж рибою, не може набік упасти». Велика здобич, що привозили козаки з півдня, або, як тоді казали, знизу, заохочували і інших людей з городів та сел виходити разом з козаками щовесни на добичництво. Ті люди узброювалися, єдналися з козацькими ватагами, разом з ними пробували все літо по степах та річках. Серед повсякчасної небезпеки от татарських добичників – ушкалів, а на зиму, обтяжені здобиччю, поверталися до своїх осель. З усяким роком кількість таких добичників більшила, і вони, прийнявши всі козацькі звичаї і організацію, що далі все дужче зміцняли силу козацтва. Таким чином, дитячі роки життя самій Лакішки минали в обставинах повсякчасної небезпеки від татарських наскоків. Загони татарські ще й у середині 16 віку вільно ходили по Україні, обминаючи тільки міцні замки польських магнатів, і заходили навіть на північ від Києва, аж на Білу Русь, випалюючи скрізь оселі, що поспівали одживати після великої руїни Менгли-Гирея, і заганяючи з України велику силу людей в Крим, здебільшого до городів Козлова та Кафи, щоб звідтіля продати їх за Чорне море в Туреччину та землі по Середземному морю.
оповідання батьків та близьких людей про тяжку недолю, яку терпіли українські люди від бусурманів як під час татарських наскоків, так і в бусурманській неволі, повинні були робити на молоду душу Саміла велике вражіння і збудували в його серці бажання стати до оборони рідного краю та помститися за поневолених земляків. А поки Саміло Кішка дійшов пароводських літ та почав козакувати, козацтво набуло вже чималої сили, і щоб зручніше стежити за рухами татарських ушкалів, найбільш жваві і завзяті з козаків, згуртувавшись в чималу громаду, випливли Дніпром за пороги і стали табором на одному з островів Великого Лугу. Примітка. Великим Лугом запорожці звали Велику Низину, що нижче острова Хортиці простяглася понад лівим берегом Дніпра на 70 верст упродовж та на 30 упоперек. Та низина була вкрита рясним лісом та очеретами і порізана на острови протоками річок Дніпра та Конки. Провивши там собі курені, козаки обкопали їх окопами, обгородили засіками і прозвали той свій кіш чи городок Січчу. Згодом же, щоб відзначити себе від тих товаришів, що мали на Україні оселі і сім'ї, почали звати себе козаками запорозькими або запорозцями. За часів козакування Саміла Кішки обставини життя запорозьких козаків були невимовно тяжкі. Татарські кочевища доходили тоді на сході від Дніпра до річки Орелі, на заході ж до Тясмину, Висі та Синюхи, так що Запорозька Січ була з усіх боків оточена татарськими кочевищами. Єдиним зв'язком Запорожця з Україною, і то незабезпеченим від татарських нападів, був Дніпро. Щоб вистежувати татар та робити на них засідки, запорожці виходили з Січі на головніші татарські перевози через Дніпро, себто на оточені з усіх боків ворогами, козаки, що були на перевозах та по степах, щодня сподівалися собі смерті від ворогів або тяжкої неволі, і через те не дивно, що повсякчасна небезпека навчила запорожців добре стерегти бусурманів. Очі козацькі навчилися бачити в такій далечині, на яку тепер сягають тільки підзорні труби, а вухо запорожця чуло і там, де нам здавалося б німа тиша. Навіть не бачачи ворогів, вони вміли вгадувати, з якого боку наближалася небезпека, по тому, в який бік біжать степові звірі або як перелітає птаство. Якщо небезпека настигала запорозьких чатівників близько дніпрових порогів, вони ховалися в розщілинах поміж скелями та по печерах, яких знали цілі сотні. Коли біля Великого Лугу або по гирлах річок, то доброю схованкою для них були ліси і очерета. Найтяжче ж доводилося тим козакам, що чатували по степах. Там татари бачили їх на цілі милі навкруги. Коні ж татарські були прудкі, як вітер, і часто настигали козаків. Проте і при такій пригоді запорожці вміли рятуватися. Досить було козакові добігти до якоїсь річечки або озерця, як він вирізував черенок очеретини, поринав у воду і захований від чужих очей водою дихав через оту очеретину. З часом, коли запорозьких козаків побільшало, а вони вже не обмежувалися тільки тим, щоб перестерігати Україну про татарські напади, а й самі нападали на татарські кочевища і улуси. А вони займали до себе їхніх коней, оружною рукою перебороняли татарам перевозити через Дніпр, чинили несподівані напади на окремі їхні загони. Вистеживши ж, коли татари, набігаючи на Україну, поверталися через степи, обтяжені невольниками, запорожці кидалися на них і, погромивши, визволяли своїх земляків. Немало козаків при таких боях та зачіпках з татарами –
віддавали своє життя за своїх братів. І та смерть вважалася на Січі і на Україні такою славною, що всякий козак саме такої смерті собі і бажав. От серед яких обставин довелося Самілові Кішці козакувати. І не дивно, що ті обставини зміцнили і загартували його серце. Коли Самілові було біля 20 років, а саме року 1550-го, на чолі запорозьких козаків став князь Дмитро Вишневецький. Маючи великий войовничий хист та завзяту вдачу, Вишневецький за 14-річну добу свого гетьманування зміцнив козаччину і одважними походами на татарські городи Аслам та Очаків одсунув татарські кочовища далі від Дніпра на схід та захід. Ще року 1552-го він скликав на Запорожжя багато козаків з України і разом з ними та запорожцями почав будувати на острові Хортиці великі кріпості і замчища, маючи на думці зробити той острів міцним захистом проти бусурманів. Правда, що заміри його не здійснилися. Напади його на татарські кочевища і зруйнування Аслам-города збентежили зверхника татарського, турецького султана. І він послав проти козаків чимале військо турецьке, татарське і волоське. А з тим військом кримський хан підступив до Хортиці і, не змігши добути її зброєю, почав давити облогою і безхліб'ям. Козаки довго відворонялися та врешті через безхліб'я змушені були покинути Хортицю, після чого вороги попалили і поруйнували на острові все, що можна було палити і руйнувати. Тільки й лишилися од гродків Вишневецького окопи та купи каміння. Покинувши Хортицю, запорожці не пішли на Україну, як те бажано було туркам та татарам, а знову пішли на південь і засіли серед великого лугу на добре захованому урочищі біля протоки Лапинки, що зветься зараз Великим Городищем. Після того князь Вишневецький, прозваний в народних думах Байдою, гетьманував до року 1564-го, аж поки не загинув під час походу на турків через молдавські землі. Історія не дає нам відомостей про те, у яких саме походах князя Вишневецького брав участь Самійло Кішка. Та треба гадати, що у всіх походах він бував і у всіх боях бився, бо зажив собі між козаками такої слави і пошани, що скоро після смерті князя Вишневецького запорожці обрали його кошовим отаманом, а далі і гетьманом. Примітка. Що Самійло Кішка був гетьманом запорозьких козаків не тільки після визволення свого з турецької неволі роки 1599-1602, а і до неволі, себто 1573 року, стверджується листом війська запорозького з кошовим отаманом своїм Іваном Сірком до кримського хана, писаним року 1675-го, коли ще повинні були жити сучасники гетьманування і смерті Самійла Кішки. В тому листі, згадуючи про славних козацьких водашків від давніх часів, Сірко сказав, між іншим, такі слова. А наші предки з давніх часів морем і суходолом воювали Крим та царство турецьке, а саме Самусь Кішка, отаманий гетьман кошовий, воював на морі. Після нього року 1575-го Богданко, однако з кошовим отаманом Іваном Сірком, зве Самійла Кішку гетьманом запорозьким і народна дума, що подаємо нижче. Що ж до того, у які саме роки гетьманував Самійло Кішка, то мусимо сказати, що від року смерті князя Вишневецького 1564-го і до року гетьманування Сверговського 1574-го та Богданка 1575-го історія не називає запорозьких гетьманів, і тільки у той період і міг гетьманувати Самійло Кішка.
З досвіду походів князя Вишневецького Саміло Кішка знав, що невелика козацька сила тільки тоді брала перемогу над татарами, коли напади козаків були цілком несподівані. Найбільшої ж несподіванки, на думку Саміла, можливо було досягти підходами до ворогів з річок та з моря, і через те на морські шляхи він і звернув найпильнішу свою увагу. Ще через те море вабило до себе Саміла Кішку, що по його просторі легко було підпливати прямо до великих татарських та турецьких городів, по яких переховувалися великі скарби і нудилися в неволі тисячі християнських невольників, що серед тяжких страждань з благанням звертали свої очі на північ, в бік Запорожжя, і тільки від запорожців сподівалися собі порятунку. З метою визволення братів-невольників і з надією на турецькі скарби Кішка, ставши гетьманом, взявся до будування морських човнів або чайок, котрими однаково було зручно плавати і по неглибоких річках, і по глибокому бурхливому морю. Примітка. До року 1565-го історія не дає нам ніяких звісток про морські козацькі походи. Правда, Вишневецький, лагодячись воювати татарів, робив човни на верхньому Пслі і спускав їх з козаками до Хортиці. Та тільки його походи обмежувалися Дніпром, походи під Аслам-Город та лиманом поход під Очаків. А через те ми не знаємо, чи будував Вишневецький морські чайки, а чи плавав на звичайних великих човнах, якими плавають по річках. Саміло ж Кішка воював бусурманів морем, а для того він неодмінно повинен був будувати морські чайки, і, мабуть, ми не помиляємося, гадаючи, що йому належить честь збудування перших чайок. Запорозькі чайки при Самілі Кішці та і після нього робилися у 10 сажнів завдовжки і біля 1 сажня завширшки. Днище всякої чайки видовбувалося з товстої липи. До того днища прироблювалися дубові ребра, а на ребра дерев'яними кілками набивалися товсті дубові дошки. На обох кінцях чайки відбудовувалися з дощок чердаки з підлогами, по яких під час походів переховувалися харчі і зброя. Посередині чайки перероблявся станок для щогли на одне вітрило. Коли чайка була вироблена, її конопатили клоччем та дьогтем і врешті прив'язували під її боки впродовж всієї чайки – товсті в'язанки очерету, на той випадок, щоб чайка не пірнула під воду, навіть тоді, коли б її залило хвилею. З обох боків чайки перероблялися кочетки на 15-20 весел, а всього ж одна чайка піднімала, опріч всякої ваги, по 40-60 козаків. На таких-то чайках наприкінці 6-го десятиріччя 16 віку і розпочали запорожці під приводом гетьмана Саміла Кішки свої перші морські походи. Історія знову не зберегла нам відомостів про те, куди саме водив запорожців чайками Саміла Кішка. Проте з впевненістю можемо гадати, що перші походи запорожців були до найближчих багатих придунайських городів – Ізмаїла, Килії і Білгорода, Акермана, та кримського города Козлова. На тих городах Саміло Кішка помщався за турецький напад на Хортицю, визволяв з неволі земляків, що були продані татарами до тих городів, і привозив у Січ велику здобич, бо по турецьких городах в ті часи переховувалися великі скарби, награбовані турками мало не зі всього світу. Під час одного з таких походів біля року 1573-го Саміло Кішка з товаришами опинився в турецькій неволі. Як саме сталася та пригода, невідомо з історії, і ми можемо тільки догадуватися, як могла вона статися. Треба мати на увазі перше, що при доброму вітрі турецькі галери і кораблі ходили далеко прочір за чайок.
І тільки тоді, коли не було вітру, запорозькі чайки брали над галерами перевагу. Друге, що за часів самі Лакішки запорозьке військо було ще дуже невелике, і в перші морські походи на море могло виходити навряд чи більше, як по 1000 козаків, себто по 20 чайок. І третє, що боротьба з турками за часів першого гетьманування самій Лакішки була зовсім нерівна і дуже тяжка, бо на всякій галері турки мали війська стільки, скільки запорожці на 10 чайках, і до того на галерах малися великі гармати. На чайках же і то тільки на деяких було по одній, найбільше по дві зовсім маленьких гарматок. Через вище розповідане можливо, що під час одного з походів самій Лакішки на море його підстерегли турки з великим числом галер, порозбивали чайки гарматною пальбою, а беззбройних запорожців, хто лишився живий, повитягували з води і зараз же поприковували на своїх галерах до гребок. Могло ж статися і так, що козацькі чайки захопила в морі хуртовина і повикидали їх на турецькі береги, де запорожці були захоплені турками в неволю. Нарешті могло те лихо скластись і на морі. Один з варіантів народної думи про самі Лакішку розказує, що цього козацького гетьмана турки захопили в Великому Лузі. Може, навіть під той час, коли він лагодив там морські чайки. Ой, у Лузі, ба за в Луці, там стояв курінь бурлацький. Там був, пробував кішка самій лагетьман козацький. І мав він собі товариство 40 чоловіка. То турецька паня, молоде баша, по Чорному морі безпечно галерою гуляв, та до кішки самій лав гості прибував. Та так до них в гості прибував, що всіх козаків гетьманських запорозьких на місці заставав, залізні їм пута подавав. Слова «в гості прибував» треба розуміти в жарт. Певно, турки, помщаючись за морські походи кішки, піднялися Дніпром до Лугу-Базавлуку і там вистежили і захопили в бранці якийсь виділ війська запорозького з гетьманом. Чи так, чи інако, а біля року 1573-го для славного Саміла Кішки, утворителя перших козацьких походів на Чорне море, настала друга доба його життя – доба турецької неволі. Та доба простяглася до 1599 року, себто 26 років, і була неначе тяжким одноманітним сном. Рухливий, завзятий козацький ватажок і гетьман Саміло Кішка, одірваний від життя рідного краю, прикутий до галери, до невольницької лави і гребки, 26 років не бачив нічого, опріч води і неба. Коли-неколи, може, галера підпливала до Очакова або проїздила повз острів Тендру, і тоді Кішка знав, що тут близько рідний Дніпро і Січ мати, та тільки важкі ланцюги, що держали його біля лави, нагадували йому, що він для України вже вмер. Так минали в неволі рік по року. На голові гетьмана замість оселедця тепер одросло довге по самі плечі волосся, а на добре виголеному колись підборіддю одросла тепер борода до самого пояса. Нарешті і голова, і борода посивіли, а він все сидів на галері, прикутий до лави, надавлюючи своїми грудьми на велику гребку. І ніхто б уже січового товариства не пізнав у сивобородому старцю свого жвавого гетьмана. «Ти хотів плавати по Чорному морю?» – глузували з нього турки. «Так плавай тепер досхочу». Та тільки яка не була тяжка турецька неволя, і хоча яка вона була довга, а не вбила в серці самій Лакішки – ні любові до рідного краю, ні козацького завзяття й хисту. Він зробив, здавалося, неможливе. Зрятувався з неволі сам, та ще й товаришів своїх визволив і привів на Україну. Як сталася та дивна подія, нехай розповідає нам чудова народна дума.
а другим цвітом процвітана, гарматами арештована. Примітка: арештована, озброєна. Гармат по турецьких галерах було здебільшого по 7. З тих гармат 3 було великих та 4 менших. Третім цвітом процвітана, турецькою білою габою покровена. То в тій галерії Алкан Паша, трапезонський княжа, гуляє. Узброєного люду собі має 700 турків, яничар 400, та бідного невольника півчвартаста. Примітка: півчвартаста 350. З історичних джерел відомо, що справді по галерах бувало 300-350 грибців-невольників. Їх садовили по 5-6 на всякій лаві, а тих лав було по 25-30 з усякого боку галери. Всі невольники були прикуті до лави, і всяка лава громадила одним великим веслом. Посередині галери поміж лавами був місток, по якому з довгою таволгою червона лоза в руці ходив доглядач і бив нею невольників, щоб дужче грибли. Без старшини військової перший старший між ними пробуває Кішка Саміло, гетьман запорозький. Другий Марко Рудий, суддя військовий. Третій Мусій Грач, військовий трубач. Четвертий Лях Потурнак. Примітка: Потурнак, себто потурчений. Клюшник Галерський, сотник Переяславський, недовірок християнський. Що був 30 літ у неволі, 24 як став на волі, потурчився, побусурманився для панства великого, для лакомства нещасного. А в тій галері от пристані далеко відпускали, Чорним морем далеко гуляли, проти Кефи города приставали, там собі великий та довгий опочинок мали. Примітка: Кефи, Кафи. Кафа була великий та міцний город в Криму, де зараз лежить Феодосія. Збудований той город був італійцями, та року 1475-го його одвоювали у італійців турки. Після смерті Саміла Кішки року 1616-го гетьман Конашевич Сагайдачний напав з запорожцями на Кафу, добув її от турків штурмом і поруйнував, а невольників християн, що були там у великій кількості, визволив на волю. То представиться Алкану Башаті, трапезонському княжаті, молодому паняті, сон дивен, барзо дивен на прочудо, то Алкан Паша, трапезонський княжа, на турків яничар, на бідних невольників покликає. Турки, каже, турки яничари, і ви, бідні невольники, котрий би міг турчин яничар сей сон отгадати, міг би йому 3 гради турецькі дарувати, а котрий би міг бідний невольник отгадати, міг би йому листи визволені писати, щоб не міг ніхто ніде зачіпати. Сеє турки зачували, нічого не сказали, бідні невольники, хоч добре знали, собі промовчали. Тільки обізветься між турків Лях Потурнак, клюшник галерський, сотник Переяславський, недовірок християнський. Як же, каже, Алкане Пашо, твій сон отгадати, що ти не хочеш нам повідати? Такий мені небожата сон приснився, водай ніколи не явився. Видиться, моя галера цвіткова, намальована, стала вся обідрана, на пожар і спускана. Видиться, мої турки яничари стали всі в пень порубані, і видиться, мої бідні невольники, котрі були в неволі, то всі стали по волі. Видиться, мене гетьман Кішка на 3 часті розтяв, у Чорне море пометав. То скоро той Лях Потурнак зачував, к йому словами промовляв: Алкане Пашо, трапезонський княжату, молодий паняту, сей тобі сон не буде ні трохи зачіпати. Скажи мені, получче бідного невольника доглядати, з ряду до ряду сажати, по 2-3 старі кайдани і нові справляти, на руки, на ноги надівати, червоної таволги по 2 дубці брати, по шиях затинати, кров християнською на землю проливати. Скоро то сеє зачували, от пристані галеру далеко відпускали, до города, до Козлова, до дівки Санджаківни на зальоти поспішали. Примітки:
Козлов, турецький город у Криму, де зараз Євпаторія, Санджак, по-турецькому губернія, дівка Санджаківна, дочка губернатора Козловського. Зальоти, залицяння у цьому випадку, мабуть, заручені. То до Козлова прибували, дівка Санджаківна на стрічу вихажає, Алкана Пашу в город Козлов за всім військом затягає. Алкана Пашу за білу руку брала, у світлиці кам'яниці зазивала, за білу скам'ю сажала, дорогими напитками напувала, а військо серед ринку сажала. То Алкан Паша Трапезонський княжа не барзо дорогі напитки вживає, як до галери двох турчинів на підслухи посилає. Щоб не міг лях по турнак кішки саміла одмикати, упоруть себе сажати. То скоро ся ті два турчини до галери прибували, то кішка саміла гетьман запорозький словами промовляє. «Ой, ляше потурначе, брате старесенький, колись і ти був у такій неволі, як ми тепера. Добро нам учини, хоч нас, старшину, відомкни, хай би і ми в городі побували, панське весілля добре знали». Каже лях потурнак: «Ой, кішко саміло, гетьмане запорозький, батько козацький, добро ти вчини, віру християнську під нозі підтопчи, хрест на собі поламни. І ще будеш віру християнську під нозі топтати, будеш у нашого пана молодого за рідного брата пробувати». То скоро кішка саміло те й зачував, словами промовляв: «Ой, ляше потурначе, сотнику Переяславський, недовірку християнський, бодай же ти того не діждав, щоб я віру християнську під нозі топтав. Хоч буду до смерті біду та неволю приймати, а буду в землі козацькій голову християнську покладати. Ваша віра погана, земля проклята». Скоро лях потурнак те й зачуває, кішку саміла у щоку затинає. «Ой, каже кішко Самійлу, гетьмане запорозький, будеш ти мені в вірі християнській укоряти, буду тебе паче всіх невольників доглядати, старії і нові кайдани направляти, ланцюгами за попереку троє буду тебе брати». То ті два турчини те й зачували, до Алкана Паші прибували. «Алкане Пашо Трапезонське княже, безпечне гуляй, доброго і вірного клюшника маєш, кішку Саміла в щоку затинає, в турецьку віру ввертає». То Алкан Паша Трапезонське княжа великою радість мало, пополам дорогі напитки розділяло, половину на галеру отсилало, половину з дівкою Санджаківною уживало. Став лях потурнак дорогі напитки пити, підпивати, стали умисли козацьку голову клюшника розбирати. «Господи, єсть у мене що і спити, і ісходити, тільки ні з ким о вірі християнській поговорити. До кішки Саміла прибуває, поруч себе сажає, дорогі напитки метає, по два, по три кубки в руки наливає. То кішка Саміла по два, по три кубки в руки брав, то в рукаво, то в пазуху, крізь хустку третю додолу пускав, лях потурнак по-єдиному випивав, та так напився, що з ніг звалився. То кішка Саміло та й угадав, ляха потурнака до ліжка вмісто дитини спати клав, сам 84 ключі з-під голови виймав, на 5 чоловік по ключу давав: «Козаки, панове, добре дбайте один другого, одмикайте, полуночної години дожидайте». Тоді козаки один другого одмикали, кайдани із рук із ніг не скидали, полуночної години дожидали. А кішка Саміло чогось догадав, за бідного невольника ланцюгами втроє себе прийняв, полуночної години дожидав. Стала полуночна година наступати, став Алкан Паша з військом до галери прибувати, то до галери прибував, словами промовляв: «Ви, турки яничари, помаленьку ячіте». Примітка: ячати, кричати, робити шум голосом, по-московському галдіть. «Мого вірного клюшника не збудіте. Самі ж добре поміж рядами прохажайте, всякого чоловіка осматряйте, бо тепер він підгуляв, щоб кому пільги не дав.
То турки-яничари свічі в руки брали, поміж рядів прохожали, всякого чоловіка осматряли. Бог поміг, за замок руками не приймали. Алкане Башо, безпечне почивай, доброго і вірного клюшника маєш. Він бідного невольника з ряду до ряду посажав, по три, по два старі кайдани посправляв, а кішка Саміла ланцюгами утроє прийняв. Тоді турки-яничари у галеру вхожали, безпечно спати лягли. А котрі хмільні бували, на сон зневагали, коло пристані Козловської спати полягали. Тоді кішка Саміло полуношної години дожидав, сам між козаків уставав, кайдани із рук і з ніг у Чорне море пороняв, у галеру вхожає, козаків пробужає, шаблі булатні на вибір вибирає, до козаків промовляє. Ви, панове молодці, кайданами не стучіте, ясини не вчиніте, ні котрого турчина в галері не збудіте. Примітка. Ясина, шум, галас. То козаки добре зачували, самі з себе кайдани скидали, у Чорне море метали, ясини не вчинили. Ні одного турчина в галері не збудили. Тоді кішка Саміло до козаків промовляє: «Ви, козаки молодці, добре, браття, дбайте, от города Козлова забігайте, турків-яничарів у пень рубайте, котрих живцем у Чорне море метайте». Тоді козаки от города Козлова забігали, турків-яничарів у пень рубали, котрих живцем в Чорне море метали, а кішка Саміла Алкана Пашу з ліжка взяв, на три часті розтяв, у Чорне море пометав, до козаків промовляв: «Панове молодці, добре дбайте, всіх у Чорне море метайте, тільки ляха потурнака не рубайте, між до військом для порядку за яризу військового заставляйте». Примітка: яриза – досвідчена людина задля всяких доручень. Тоді козаки добре дбали, всіх турків у Чорне море пометали, тільки ляха потурнака не зрубали, між до військом для порядку за яризу військового заставляли. Тоді галеру от пристані отпускали, самі Чорним морем далеко гуляли. Та ще у неділю барзо рано пораненьку не сиво зазуля закувала, як дівка Санджаківна коло пристані похожала, та білі руки ламала, словами промовляла: «Алкане Пашо, трапезонський княжату, нащо ти на мене таке велике пересердіє маєш, що од мене сьогодні барзо рано виїжджаєш? Коли б була од матері сорома й наруги прийняла, з тобою хоч єдину ніч переночувала». Скоро ся теї промовляли, галеру от пристані отпускали, самі Чорним морем далеко гуляли. А ще у неділеньку, полуденну годиноньку, ляг потурнак от сну пробуждає. По галері поглядає, що ні єдиного турчина на галері немає. Тоді ляг потурнак із ліжка встає, до кішка Саміла прибуває, в ноги впадає. «Ой, кішко Саміло, гетьмане запорозький, батько козацький, не будь же ти на мене, як я був на останці мого віку до тебе. Бог тобі допоміг неприятеля повідити, та не вмітимеш у землю християнську входити. Добре ти вчини, половину козаків у окови до Опачин посади», примітка, Опачина – велике весло, «а половину в турецьке дороге плаття наряди, бо ще будемо от города Козлова до города Царіграда гуляти, будуть із города Царіграда 12 галер вибігати, будуть Алкана Пашу з дівкою Санджаківною по зальотах поздоровляти, то як ти будеш отвіт давати?» Як ляг потурнак навчив, так кішка Саміло гетьман запорозький учинив. Половину козаків до Опачину окови посадив, а половину в турецьке плаття нарядив. Стали от города Козлова до города Цариграда гуляти. Стали із Цариграда 12 галер вибігати і галеру із гармати торкати. Стали Алкана Башу з дівкою Санджаківною по зальотах поздоровляти. То ляг потурнак чогось догадав, сам на чердак виступав, турецьким біленьким завивалом махав.
раз то мовить по-грецьки, вдруге по-турецьки. Каже, ви, турки, яничари, помаленьку, браття, ячіте, от галери одверніте. Бо тепер він підгуляв, на упокої почиває, на похмілля знемагає, до вас не встане, голови не зведе. Казав, як буду назад гуляти, то не буду вашої милості і повік забувати. Тоді турки яничари від галери одвертали, до города Цареграда убігали. Із 12 штук гармат гримали, ясу воздавали. Примітка яса, пошана, честь. Тоді козаки собі добре дбали, 7 штук гармат собі арештували, ясу воздавали, на лиман ріку і спадали, к Дніпру славуті низенько уклоняли. Хвалим тя, Господи, і благодарим. Були 54 роки в неволі, а тепер чи не дасть нам Бог хоч час по волі. А у Тендровій острові Семен Сколозуб з військом на заставі стояв та на тую галеру поглядав, до козаків словами промовляв. Примітка. Тендра – довгий острів недалеко до Очакова і Пригноїнських Кримських озер. Козаки, панове молодці, щося галера чи блудить, чи світом нудить, чи много люду козацького має, чи за великою здобиччю ганяє. То ви добре дбайте, по 2 штуки гармат набивайте, тую галеру з грізної гармати привітайте, гостинця їм дайте. Тоді козаки теє зачували, до його промовляли. Семене Сколозубе, гетьмане запорозький, батько козацький, десь ти сам боїшся і нас, козаків, страмиш. Єсть сяя галера, не блудить, ні світом нудить, ні много люду козацького має, ні за великою здобиччю ганяє. Се може є давній бідний невольник із неволі утікає. То Семен Сколозуб теє зачуває, до козаків промовляє. А ви таки віри не доймайте, хоч по 2 гармати набивайте, тую галеру з грізної гармати привітайте, гостинця їй дайте. Тоді козаки теє зачували, до його промовляли. Семене Сколозубе, гетьмане запорозький, батько козацький, десь ти сам боїшся, і нас, козаків, страмися. Єсть ця галера не блудить, ні світом нудить, ні много люду козацького має, ні за великою здобиччю ганяє. Все може є давній бідний невольник із неволі утікає. То Семен Сколозуб теє зачував. Тоді козаки, як діти, негаразд починали, по 2 штуки гармат набивали, тую галеру із грізної гармати привітали, 3 дошки в судні вибивали, води Дніпрової напускали. Тоді кішка Саміло, гетьман запорозький, чогось догадав, сам на чердак виступав, червоні, хрещаті й давні корогви із кишені виймав, розпустив, до води похилив, сам низенько уклонив. Козаки, панове молодці, сяє галера не блудить, ні світом нудить, ні много люду козацького має, ні за великою здобиччю ганяє. Це єсть давній бідний невольник, кішка Саміло, із неволі втікає. Були 54 роки в неволі, тепер чи не дасть Бог хоч час по волі. Тоді козаки у каюк скакали, тую галеру замальовані облавки обрали та на пристань стягали. От дуба до дуба на Семена Сколозуба паювали, тую галеру та на пристань стягали. Примітка, каюк, невеликий човен, облавка, верхній край галери або човна, борт. Тоді злато-синії киндяки на козаки, злотоглави на отамани, турецьку білу габу на козаки на біляки, а галеру на пожар спускали, а срібло-злото на 3 часті паювали, первую часть брали, на церкви накладали, на свято Межигорського Спаса, на Трехтимировський монастир, на святую січову покровку давали,
котрі давнім козацьким скарбом будували, що за їх, вставляючи і лягаючи, милосердного Бога благали, а другу часть поміж себе паювали, а третю часть брали, очеретами сідали, пили та гуляли, із семип'ядних пищали, гримали, кішку Саміла поздоровляли. Здоров, кажуть, здоров, кішко Самілу, гетьмане Запорозький, не загинув єси в неволі, не загинеш із нами, козаками, по волі. Зустріч Саміла Кішки із Скалозубом сталася року 1599-го, коли Скалозуб, ідучи чайками походом на турецький город Азов через Чорне море та Керченську протоку, перестоював у початку того року біля острова Тендри, дожидаючись, мабуть, доброго вітру. Цією зустрічю і почалася третя або історична доба життя Саміла Кішки. Разом з своїми товаришами-невольниками він щасливо повернувся на Січ, тільки знайшов її вже на Буцькому острові, де покинув, а на Базовлуцькому, недалеко устя річки Чортомлика. З Січі ж поїхав до свого рідного міста Канева. Величезні одміни застав старий гетьман на Україні. Заступлена запорожцями від татарських нападів Україна за 26 років його поневолі залюднилася, забагатіла і вкрилася містами і селами. Проте замість лагідного життя він застав тепер між українським людом та поляками нечувану зненависть. Сталася та одміна через те, що поки Саміло Кішка плавав прикутий до турецької галери, польський уряд позбавив православно-українську шляхту прав і примусив її або звідніти, або сполячитись. Землі українські, величезні простори, були за той час поділені поміж польськими панами та магнатами разом з людом, що по тих просторах жив. Пани ж зараз повернули одмежованих під їхню владу людей в кріпаків. Козакам же одночасно з тим був встановлений реєстр на невелику їх кількість. Всі ж позареєстрові козаки були примушені або йти до панів підданство, або тікати на Запорожжя. Ті утиски довели козаків і взагалі український люд до оружних повстань проти поляків. А саме, року 1592-го піднімав повстання Косинський, 93-го – Лобода, а 95-го – Наливайко, купно з Лободою. Ті повстання викликали з боку поляків нечувану помсту і нелюдські кари – і закінчилися року 1595-го під Лубнами, де поляки щинили зрадливу різанину на Солониці не тільки козаків, а й неузброєних українців, і навіть жінок та дітей. Нарешті того ж року польський сейм проголосив козаків ворогами Польщі і постановив винищити козацтво до решти. Ще гірше вразив старого гетьмана розбрат поміж самими козаками. Реєстрові козаки ворогували запорожцями і навпаки. Цей останній розврат стався з-за того, що реєстрові козаки, маючи від польського уряду права і привілеї, не дбали про українське селянство, і навіть під той час, коли запорожці з Лободою, заступаючись за поневолених селян, піднімали останніх на повстання, реєстрові козаки зброї в руках ставали на бік польського війська. Ще далі розврат між реєстровими козаками і запорожцями зростав і доходив навіть до кривавих сутичок. Не вспів Саміло Кішка прожити на Україні кількох місяців, як його покликали запорожці на Січ, бо туди прийшла лиха звістка про те, що гетьмана Скалозуба спіткала на морі така сама недоля, як колись Кішку. В Керченській протоці його оточили турецькі галери, і майже всі чайки потопили, тільки небагато козаків на кількох чайках зрятувалися і привезли на Січ ту лиху звістку. Як тільки Саміло Кішка прибув на Січ, запорожці обрали його гетьманом. Це обрання не було помилкою, бо, не вважаючи на дуже складне становище, в якому Кішка застав Україну і козацтво, він надзвичайно хутко і розумно розібрався в тому становищі і повернув всі справи на користь Україні козацтву. Розуміючи, що тільки в єднанні сила, новообраний гетьман першим ділом взявся погодити козаків реєстрових з запорожцями. Запорожці хотіли йти на море рятувати Скалозуба з товаришами, бо малися вісті про те, що більшість козаків турки повезли в неволю на південний берег Чорного моря.
Кішка зараз же заходився лагодити чайки, а тим часом послав на Україну закликати до походу реєстрових козаків. А давня слава Кішки зразу підняла козацтво на ноги, і до Січі скоро прибуло з України більше тисячі козаків. Поход на море відбувся щасливо. Кішка хоч і не знайшов Скалозуба, та зате наробив туркам багато шкоди і повернувся на Січ з великою здобиччю, притягши з собою навіть декілька турецьких галер з визволеними невольниками. Цей щасливий поход об'єднав козацтво і загасив поміж ними ворожнечу, так що наприкінці того ж року Кішка вже повів спільне козацьке військо в Молдаву допомагати волошському воєводі Михайлі, що повстав проти турків. Той поход теж відбувся щасливо і зміцнив славу старого козацького гетьмана. Повертаючись вже з Молдави, Кішка заїхав у Київ на прощу і розпочав там будувати церкву Миколи Доброго на згадку про своє визволення з турецької неволі. По весні року 1600-го господар Волохів Михайло напав на ставленика Польщі молдавського господаря Могилу. Польщі доводилося дати Могилі помочі, війська ж вона майже зовсім не мала. При тій нагоді коронний польський гетьман Замойський звернувся листом до війська Запорозького, закликаючи його до участі в поході, обіцяючи за те ласку короля та грошову плату. Кішка скористався такою нагодою, щоб досягти повернення козакам прав, скасованих після повстань на Ливайка та Лободи, і почав умовляти козаків не йти служити тому королеві, котрий проголосив козаків зрадниками і своїми ворогами. Козаки послухалися старого гетьмана і не рушилися з Січі, а тим часом потреба у Польщі до козаків все дужче зростала, і врешті таки Кішка діждався, що король Жигмунд власноручним листом звернувся з проханням до тих, кого він засудив на знищення. Діставши того королівського листа, Кішка відповів, що козаки раді служити королю, та тільки з умовою, а саме, щоб з козаків був знятий безвинно на них накладений засуд, щоб повернено було їм давні права і щоб захищено було від всіх кривд, які чиняться їм старостами та урядовцями польськими. Тільки діставши від короля другого листа з повідомленням про те, що король зараз же посилає старостам на Україні наказ не робити козакам ніяких кривд і подбає на сеймі про повернення козакам всіх прав, гетьман виступив у Січі на чайках у гору Дніпра, а прибувши в Канів та приєднавши до себе городових козаків, повів звідтіля військо козацьке кількістю більше 4000 суходолом до Дністра. Під Буковим біля Плоешт стався бій козаків та поляків з молдаванами. Як писав королю Замойський, козаки під ворожою пальбою, гарматною, рушничною, брели болотом та водою вище пояса і, ударивши разом з польською піхотою на ворожі окопи, вибили звідтіля молдаван. Не вспіла скінчитися ця війна, як підскочила нова війна Польщі з шведами, що вийшли на Лівонію і брали там місто за містом. Польському урядові знову довелося просити козаків, щоб ішли на війну разом з поляками. Та самий Локішка на заходи за військо відповів, що не піде, бо ще не всі жадання козаків задоволені. Під утиском домагань Кішки польський сейм на початку 1601 року мусив видати закон, по якому засуд 1596 року був з козаків знятий, постанова про скасування козацтва була роздерта, і козакам були повернені їхні давні права. Поставивши козацтво на міцний ґрунт, гетьман Кішка подбав про те, щоб козаки із свого боку додержали умови з королем. Війна Ливонська була затяжна і тяжка, бо країна була спустошена і людям, і як і коням не вистачало припасу. Нарешті надійшла зима, і становище козаків ще погіршило. Проте старий гетьман вжив всіх заходів, щоб вдержати козаків на війні, і щоб надати їм жвавості і завзяття, сам водив їх у бої. Тільки не довелося гетьманові діждати кінця війни, бо у одному з бойовищ під містом Феліном року 1602-го гетьман Кішка загинув славною козацькою смертю із зброєю в руках, був убитий з рушниці кулею.
Тіло самій лакішки козаки з великою пошаною перевезли в рідне його місто Канів і там поховали урочисто з пальбою по козацькому звичаю. Про гетьмана Сагайдачного. В ті часи, коли жив і гетьманував Сагайдачний, були добою найбільшого піднесення козацької слави. Родився Петро Конашевич Сагайдачний наприкінці XVI віку в Галичині, недалеко города Самбора. Батьки його були шляхетного роду і дали синові добру освіту в українській вищій школі князя Острозького. Проте молодий Петро Сагайдачний не пішов шляхом тодішніх вчених, а маючи зроду войовничий хист та рухливу вдачу, захопився думкою про боротьбу з татарами, що на початку XVII віку майже щороку набігали на Україну великими загонами, палили і плюндрували міста і села, вирізували старих, нездатних до невольницької роботи, людей витоптували кіньми, малих дітей, а всю молодь, поробків, дівчат, чоловіків та молодиць забирали у бранці і, пов'язавши одного до одного, величезними натовпами, мов отару, заганяли в Крим, щоб звідтіля продати вродливих дівчат та молодиць у гареми до турків, а всіх останніх у тяжку неволю. Біля 1590 року мрії про оборону України від бусурманів та про визволення земляків з неволі привели Сагайдачного на Запорожжя, де, починаючи ще з кінця 15 віку, невеличка громада одважних козаків-лицарів, що звалася військом запорозьким низовим, сміло стояла зброєю в руках на татарських шляхах, перешкоджала бусурманам перевозити через річки на Україну і чинили їм всяку шкоду, нападаючи на татарські загони та визволяючи на волю захоплених їми бранців. Під час другого гетьманування славнозвісного козацького ватажка Саміла Кішки роки 1598-1602 Сагайдачний повинен був брати участь у всіх його походах, а саме на Чорне море, рятувати запорозьке товариство, що року 1598-го десь загинуло разом з гетьманом Скалозубом, на Молдаву, допомагати волохам визволитись з-під турецького ярма, та за річку Німан у Лівонію, допомагати полякам воювати шведів. Хоч ніяких документів про участь Сагайдачного в тих походах і не лишилося, та проте відомо, що в 1606 році він уже виступає в ролі козацького ватажка, а для того треба було раніше здобути собі поміж козаками слави своїм войовничим хистом. І справді, Сагайдачний мав такий хист, бо сучасник його, поляк Собеський, що не один раз був з ним в походах, так писав про нього. «Був це чоловік великого духу, що сам шукав небезпеки, легковажив життям. В битві був перший, коли ж доводилося відступати останній. Був жвавий, діяльний, в таборі сторожкий, мало спав і не боячив, на нарадах був обережний і у всяких розмовах маломовний». Коли саме Сагайдачний став гетьманом війська Запорозького, з певністю невідомо. Бантиш Каменський та Антонович кажуть, що з року 1606-го, та тільки перший з них додає, що через дуже сувору розправу Сагайдачного з неслухняними козаками запорожці не один раз скидали його з гетьманського уряду, а згодом під час рішучих подій та коли ставало скрутно, знову обирали гетьманом. Чи був Сагайдачний гетьманом у 1606 році, чи не був, а тільки з певністю можна сказати, що славний поход запорожців в тому році на море відбувся не без його участі. Запорожці на досінь 1606 року вийшли на чайках у море, вистежили недалеко від турецького города Варни 10 турецьких галер. Примітка: галера – це такий корабель, що міг плавати не тільки під вітрилами, а й на грибках. До тих гребок турки приковували невольників, здебільшого українців, і через те ті галери козаки ще звали каторгами. Несподівано вночі атакували їх, повлазили по линвах у самі галери і вигубили всіх турків, а невольників зрятували. Розправившись з турками, запорожці попереносили з галер гармати на свої чайки, а після того атакували і добили штурмом саму Варну. Про цю подію зберігся уривок Народної думи. «А в неділю пораненьку зібралися громадоньки до козацької порадоньки, стали раду радувати, відкіль Варну добувати».
Ой, чи з поля, ой, чи з моря, а чи з річки невеличкі. Ой, в неділю пораненьку біжать, плинуть човенцями, поблискують весельцями, ударили із гармати, стали турки утікати, ту й річку проклинати. Бодай річка висихала, щоб нас турків в себе взяла. Була Варна здавна славна, славні козаки, що ту Варну дістали, і в ній турків забрали. З цієї пісні можна собі уявити, що запорожці атакували Варну із моря, із берега, причому, мабуть, як і звичайно вони робили, виманили турків з-за города за річку, вдарили там на них з усією силою і потопили в тій річці, а після того... Опріч того, вони визволили тут кілька тисяч невольників і чимало самі побрали турків убранці, щоб потім взяти за них викуп або поміняти на своїх товаришів, що загибали в турецькій неволі. Року 1608, коли більшість запорозького війська була з Лжедмитрієм II під Москвою, Сагайдачний з невеликої сили запорожців вийшов потайно з Січі, підступив до міцного татарського города Перекопа і, виманивши хитрощами татарське військо в степ, погромив його, а самий город пошарпав і спалив. Року 1609-го, коли більшість козаків ходила під рукою самого польського короля воювати Московщину і була під Смоленськом, Сагайдачний знову не був там, а вийшов запорожцями в Чорне море і поруйнував дунайські турецькі городи – Ізмаїл, Кілію та Білгород, Акерман. Через це треба гадати, що у ці роки Сагайдачний не був гетьманом, бо інакше він мусив би водити військо туди, куди ходив король. Такі ж самі напади на турецькі городи робив він до 1613 року. А в цьому ж останньому водив запорожців на Московщину і, руйнуючи московські городи, доходив аж до Калуги. Повернувшись з Московщини, Сагайдачний знову повів козаків на Чорне море і, пошарпавши береги Криму, зруйнував город Ахтіяр, що стояв там, де зараз город Севастополь. Почувши про цей козацький напад, турецький султан вислав до Очакова кільканадцять галер та сандалів, примітка «сандала» – турецьке судно менше за галеру, щоб там погромити козаків, як вертатимуться до Дніпра. Та вийшло навпаки, запорожці серед темної ночі самі напали на турків і, погромивши їх, безпечно піднялися в Дніпр і повернули на Січ. Славні походи Сагайдачного на турецькі городи роздратували султана, і він почав страхати польського короля війною. Туреччина була тоді наймогутнішою державою в світі, воювати з нею Польща ніяк не мала сили, через то король Жигмунд, щоб заспокоїти султана, зараз же видав універсал, котрим рішуче забороняв запорожцям виходити на Чорне море, хоч і знав, що запорожців спинить тим універсалом було неможливо. Воюючи з татарами й турками, Сагайдачний не забував, що Україні треба було боротися ще й з Польщею, бо починаючи з половини XVI віку вона все більше роздавала українських земель польським панам, все міцніше підгортала українське селянство під тих панів, все дужче обмежувала права українського шляхетства і міщанства і все тяжче утискувала православну віру, поширюючи на Україні унію та католицтво. Під тими утисками українське національне життя наприкінці XVI віку зовсім занепало, а смертю князя Острозького 1608 року загинули і останні огнища української культури, Острозька школа і друкарня, і сам стародавній рід українських князів Острозьких пішов слідом більшості української шляхти і скатоличився. Сагайдачний давно почував потребу розпочати боротьбу з Польщею, та маючи за спиною бусурманський Крим, він вважав за неможливе для України боротися з Польщею зброєю, бо, на його думку, тією боротьбою скористувалися б татари, щоб вкрай сплюндрувати Україну. Він був певний, що боротися з Польщею треба було не зброєю, а лише культурними засобами, і через те звернув свою увагу на піднесення національної української культури. Майже одночасно Сагайдачним на Україну вийшло з Галичини чимало інших освічених та вчених українських діячів,
котрі з початку 17 віку скупчилися в Києві і взялися до відновлення на Україні православного церковного устрою та до піднесення української культури національного життя. Сагайдачний весь час був у найтісніших стосунках з гуртком тих діячів, його земляків, і, маючи великий вплив на козацтво, підтримував їхні заходи іноді навіть озброєною рукою. З початком 1614 року Сагайдачний прибув в Київ і взявся до спільної праці з галичанами Плетенецьким, що був уже ігуменом Києво-Печерського монастиря, та Борецьким, вченим з Львова. Вони купили монастирським коштом друкарню балабанів і року 1615 вже видрукували в Києві першу книжку. Далі вони заснували Київське українське братство на зразок Львівського братства. І до того братства зразу почали приписуватися всі свідомі українські люди, що мали на меті боротьбу з Польщею. Приписався до братства і сам Сагайдачний, а слідом по ньому і все військо запорозьке, так що Київське братство, опираючись на козацьку силу, зразу стало на міцний ґрунт. На осінь 1614 року Сагайдачного знову було викликано на Січ, бо товариству запорозькому сталося на Чорному морі тяжка пригода, схожа до тої, яку оспівано в Народній думі про бурю на Чорному морі. На Чорному морі, на білому камені, яснесенький сокіл жалібно квилить, проквиляє, смутно себе має, на Чорне море спильна поглядає, що на Чорному морі щось недобре починає, що на небі усі зірки потьмарило, половину місяця в хмари вступило, а ізнизу буйний вітер повіває, а по Чорному морі супротивна хвиля вставає. Судна козацькі на три часті розбиває. Одну часть взяло в землю агарську занесло, другу часть вхопило в гирло дунайське забило, а третя часть тут має посеред Чорного моря на бистрій хвилі, на лихій хуртовині потопає. Треба було шукати і рятувати тих з товариства, хто був ще живий, і Сагайдачний, прибувши на Січ, зараз же облагодив 40 чайок і, перепливши з 2000 козаків Чорне море впоперек, напав на багатий турецький город Трапезунд. Тут козаків ніхто не сподівався, бо вже три віки турки не бачили тут ніяких ворогів. Пошарпавши і поруйнувавши Трапезунд, козаки попливли на захід сонця понад південним берегом Чорного моря, руйнуючи до ряду всі городи. У всякому місті до них прилучалися захоплені турками в неволю товариші і показували їм, як звідкіля зручніше нападати на турецькі замки і вибивати турецькі залоги. Так Сагайдачний дійшов до найбагатішого на південному березі Чорного моря турецького города Синопа, що за красу свою розкіш був прозваний містом кохання. Напавши на той город, запорожці добули замок, вирізали залогу, попалили турецькі кораблі, галери та сандали, що були в затоці, і, забравши на свої чайки великі скарби і багато визволених невольників, попливли до Дніпра. А звістка про сплюндрування козаками Синопа, мов грім, вдарила султана. В запалі він звелів повісити великого візира, і тільки жінки та донька вблагали його, щоб змилувався, і той, трохи одійшовши, обмежився тим, що добре побив візира булавою. Щоб розважити султана, візир послав свої кораблі з яничарами до Очакова ловити там запорозькі чайки. Турецький флот справді повспів до Очакова раніше за козаків, та Сагайдачний довідався про це. І щоб якось обдурити турків, поділив свої чайки на двоє. З половиною пристав проти острова Тендри до Прогноїнської коси і почав перетягати чайки озерами і волоком до лиману, обминаючи Очаків. Другу ж половину послав серед ночі пробиватися повз турецькі кораблі. Тільки на цей раз козаків дуже пильнували й турки, й татари. На тих козаків, що перетягалися через Прогноїнські озера, напали татари і засипали їх стрілами. Козакам довелося відбиватись, проте вони хоч і стеряли кілька десятків товаришів, а таки пробилися до лиману і попливли в Дніпро. Ті ж козаки, що йшли водою, хоч і щасливо обминули турецькі кораблі, та світом турки їх помітили і, догнавши, почали громити з гармат. Все-таки і ці козаки пробилися до Дніпра.
туркам пощастило тільки потрощити гарматними кулями одну чайку та взяти в бранці 20 запорожців. Тих нещасних бранців турецький султан віддав трапезонцям, і ті замордували їх на смерть на втіху пограбованим. Після цього козацького нападу турецький султан знову погрожував королю Жигмунду, що піде сам з військом на Запорожжя і на Україну, щоб знищити козацтво. Польський уряд збентежився і почав збирати військо. Сагайдачний же на те не зважив і напровесні року 1615-го знову вийшов з козаками в Чорне море вже на 8 десятках чайок. На цей раз, маючи під рукою 4 тисячі козаків, він наважився обкурити мушкетним димом самий Царгород. Несподівано запорожці підпливли до Босфору, проїхали до самого Царгорода і запалили його передмістя Архіокойта Мізовню разом з усіма портовими будівлями і почали шарпати заможних турків. Турецький султан, що саме під той час був на ловах, на власні очі бачив ту пожежу і чув пальбу запорозьких мушкетів. Страшенно розгніваний, побіг він вверх в Царгород і зволів вислати на козаків всі свої кораблі й галери, щоб потопити всі козацькі чайки, а козаків привести йому на очі бранцями. Султан Осман любив мордувати запорожців власними руками, наприклад, прив'язувати їх до стовпів і влучати стрілами. Та тільки на цей раз те йому не вдалося, бо налякані козаками яничари не хотіли сідати на кораблі, а поки їх позаганяли туди киями, то козаки, обтяжені здобиччю, вже пливли Чорним морем. Через кілька день напроти Дунайського гирла турецькі галери почали таки доганяти козаків. Та тільки те вийшло їм на лихо. Запорожці побачили погоню ще здалеку і весь день громадили на всі грибки, чимдуж поспішаючись на північ. Коли ж увечері почало сутеніти, вони підпустили турків ближче. Коли ж стало зовсім темно, вони повернули свої чайки на ворогів і, оточивши турецькі галери з усіх боків, почали їх штурмувати. На деякі галери вони закидали залізні гаки з линвами, лізли по тих линвах на галери, третім прорубували дірки в боках і топили їх. Врешті дуже небагато турецьких галер зрятувалося і втекло до Царгорода, останні ж або були потоплені, або попалені запорожцями, і кілька цілих галер, що козаки побрали штурмом, вони пригнали до Очакова і вже там спалили на очах турків. Всіх яничарів з галер козаки повикидали в море або повбивали, Пашуш, що керував флотом, забрали було пораненого в бранці, та тільки й він скоро помер. На другу весну року 1616-го турецький султан, сподіваючись нового нападу козаків, завчас послав цілий флот під Очаків, щоб не пускати запорожців на море. Сагайдачний справді таки зібрався новим походом на море і на цей раз взяв козаків багато, як ніколи, аж 7500 на 15 десятках чайок. З такою великою силою він сміло напав на турецький флот, і хоч турецького війська на галерах було далеко більше, ніж козаків на чайках, він погромив турків у пень. Паша турецький Алі з кількома галерами втік, а десятка-півтора галер та біля сотні сандалів запорожці захопили цілими. Цим разом Сагайдачний не велів ні топити, ні палити галер та сандалів, а обсадивши їх козаками та визволеними невольниками, прилучив до своїх чайок і, випливши в море, напав на турецький город в Криму Кафу. Примітка тепер зветься Феодосією. Навкруг того города стояли міцні замки і стіни, змуровані ще італійцями і поновлені турками. За часів Сагайдачного Кафа була найголовнішим невольницьким ринком на всі землі, що оточували Чорне і Середземне моря. До цього города татари приганяли з України, Польщі, Литви і Московщини велику силу людей і продавали тут їх у неволю купцям, що приїздили сюди морем з Царгорода і інших міст. От тих-то нещасних невольників і прибув Сагайдачний визволити. Під час штурму великі гармати, добуті Сагайдачним разом з галерами біля Очакова, стали йому у великій пригоді. І за допомогою їх запорожці за кілька день добули Кафу, побили і покалічили 14 тисяч бусурманів, визволили і забрали на галери та сандали велику силу невольників з усяких християнських земель,
набравши ще, як звичайно, всяких скарбів та добра, щасливо повернулися на Січ. А велика радість була по всій Україні, по сусідніх землях, коли почали повертатися до рідних осель визволені в Кафі батьки й брати, що були вже оплакані родимами, а ймення Сагайдачного пішло лунати по всьому світу. Сагайдачний і після цього не всидів довго на Січі. А як тільки минулися ясні та зоряні літні ночі, знову опинився запорожцями на Чорному морі і почав руйнувати малоазіатські турецькі городи. Набігли було під той час на козаків 6 великих турецьких галер та ще мало менших, та Сагайдачний їх погромив і при тому 3 великих галери втопив. Довідавшись після того від бранців турок, що султан весь свій флот послав до Очакова, щоб там перейняти козаків, Сагайдачний повернув з Трапезунда на необоронений цар-город і, наробивши там шкоди, спалив Скутару та, нагнавши на турків страху, повів козаків додому, не повз Очаків, а повернув на Тамань, а от Тамані переплив Азовське море впоперек і, піднявшись у степ чи річкою Бердою чи Молошною, перетягся з чайками на кінські води. Тут козакам трапилася несподіванка. Турецький паша Ібрагім, що його султан послав під Очаків стерегти козаків, опасуючись собі від султана кари за те, що не вловив їх, піднявся на сандалах та човнах вгору Дніпром аж до Запорозької Січі, що була під той час на Базовлуцькому острові при усті Чортомлика. На Січі під той час козаків було всього 103, бо всі, хто не був в поході з гетьманом, зважаючи на пізню осінь, вже повиходили зимувати на Україну. Гармат годящих теж на Січі не було, бо всі були на чайках, так що, не маючи чим оборонятись, запорожці покинули Січ і засіли в Плавні. Таким чином паша Ібрагім, без опору увійшовши в Січ, спалив куреній церкву і, знайшовши всі негодящі покинуті запорожцями гармати, узяв їх, щоб похвалитись султанові. Після того, опасаючись здивитись з Сагайдачним на Дніпрі, Ібрагім паша не поплив до Очакова Дніпром, а надумав пропливти кінськими водами. На тій річці біля Великого Лугу якраз і натрапив на запорожців, що верталися з Сагайдачним на Січ. Вщинився великий бій, щасливий для запорожців. Вони оточили турків з усіх боків і вигубили всіх до одного. Наблизившись до Січі і побачивши, що вона зруйнована, Сагайдачний не схотів наново будуватись на Базовлуцькому острові. Той острів був невеликий, що далі дужче змивався Чортомликом. Січ була така тісна, що коли козацтво збиралося на велику раду, то доводилося всім переїздити човнами на берег і там закладати коло. Сагайдачного манило на більші простори. Скелювата голова острова Хортиці, що високою горою піднімається між двома широкими половинами Дніпра, давно була мила Сагайдачному, бо взагалі на всьому великому Дніпрі немає чарівнішого місця. Треба гадати, що під час перебування Січі на острові Хортиці проти голови її на лівому березі Дніпра у дубовому гаї Сагайдачний мав власну хату, бо і досі та місцевість, де був гай, зветься Сагайдачним. У тому гаї, що вирубаний тільки біля 1908 року, була біля Дніпра велика скеля, що і зараз зветься Середньою скелею. А на версі тієї скелі лежав чималий довгий камінь, оброблений на турецьку софу, і той камінь ще року 1877-го звався ліжком Сагайдачного. Певно, великий запорозький гетьман любив сидіти на Середній скелі і любувати звідтіля на Січ, на блискучий Дніпро та на причудові скелі, розкидані понавколо голови Хортиці. Проти Січі в усті річки Середня Хортиця, що впала в затоку з піскуватими берегами, стояли за часів Сагайдачного всі запорозькі військові чайки. Тут же вони лагодилися і навіть будувалися нові. А це стверджується тим, що на цьому місці зараз,
коли весняні води змивають піски берега, з-під піску виглядають на світ Божий декілька чорних, як вугіль, але міцних, як залізо, запорозьких чайок. Виглядають іноді ребра чайок із пісків устя річки Верхньої Хортиці, де тепер так звана царська пристань. Пробула запорозька січ на Хортиці недовго, бо коли після смерті Сагайдачного почалися війни козаків з Польщею, запорожці, опасуючись нападу поляків на Хортиці, прийшли з Січчю на краще захований серед великого лугу острів Буцький або Томаківський. Славні походи Сагайдачного на турків та татарів високо піднесли славу козацтва. Чутка про запорозьких козаків, що в'їдалися в саме серце бусурманського світу, Стамбул, під той час, як інші народи Європи з їхніми великими арміями і флотами не насмілювалися вже про те і мріяти, розійшлися по всьому світу. І спілки з військом запорозьким почали шукати не тільки близькі сусіди України, Москва і Молдова, а й далекі, як італійці, німці і шведи. Та тільки польський уряд дивився на ту козацьку славу лихим оком. Бо з одного боку походи Сагайдачного на Чорне море дратували турецького султана, і він, маючи Польщу за зверхника козаків, погрожував королю Жигмунду війною. З другого ж польські пани й магнати, власники українських земель, вимагали від короля, щоб той вгамував козаччину, бо селяни, їхні підданці під впливом козаччини не хотіли їм коритися і бунтувалися, або тікали на Запорожжя. Король Жигмунд був запеклим ворогом українського народу взагалі, а козаків, як оборонців українства і православної віри, ненавидів зокрема. Під впливом панських домагань він вислав на Україну комісарів разом з польським військом, щоб зменшувати кількість козаків і доводити українську людність до покори панам. Ті комісари вимагали від козацької старшини Сагайдачного, щоб вони вирядили з війська всіх новоприбулих людей, щоб зменшити кількість козаків до 1000, і щоб не сміли зачіпати турків. Щоб не доводити війни з Польщею, Сагайдачний дав обіцянку комісарам, що підпише згоду на їхні вимоги, та тільки не на всі, а поїде просити короля про зміну деяких пунктів умови. І таким способом оттягував справу, сподіваючись, що тим часом підскочить якась війна, і козаки знову будуть потрібні Польщі. Поки ж війна минеться, то забудуться і ті комісарські вимоги. На цей раз воно справді так і сталося. Року 1617-го королевич польський Володислав, домагаючись московської корони, пішов на Москву з невеликим військом і опинився там в скрутному становищі. Бо й ті жовніри, що були при ньому, не діставши вчасно плати за службу, бунтувалися і навіть розходилися по домівках. Треба було королевича рятувати. І король змушений був звернутися до Сагайдачного, щоб зібрав якнайбільше козаків і йшов королевичу на поміч. Маючи надію, що за послугу козацтва польський уряд лишить козакам всі їхні права, Сагайдачний охоче почав скликати козаків, зібравши їх 20 тисяч, літом року 1618-го повів своє військо під Москву, поруйнував по дорозі Путивль, Єлець, Лебедянь, Шаць, Коломну і інші городи. Московське військо намагалося заступити Сагайдачному шлях, та не спромоглося, і він, погромивши московських стрільців, прийшов під Тушино, де в облозі стояв королевич. Визволені з облоги поляки дуже раділи Сагайдачному, і Володислав прислав йому коштовні дарунки, а військові козацькому подарував клейноди, булаву, корогу й бубни. Другого ж дня після сполучення з поляками Сагайдачний хотів захопити Москву раптовим ночним нападом, але московці, довідавшись про майбутній штурм, спромоглися одбитись. Проте козацьке військо так налякало московських боярів, що вони скоро з королевичем замирилися, віддавши Польщі Смоленщину і Сіверщину. Повернувшись з походу, Сагайдачний вирядив запорожців на Січ. Городових козаків розпустив по домівках, сам же поїхав у Київ клопотатися по просвітним та релігійним справам. Це було його помилкою. Бо коронний гетьман Жолкевський разом з королевськими комісарами скористувався з того, що гетьман лишився без війська, і примусили його підписати згоду на те, щоб козаків лишилося всього 3000. А останні повернулися б у підданці до панів. Коли після того Сагайдачний поїхав на Запорожжя, козацтво зустріло його дуже неприхильно,
і хоч як шанувала його за славні походи, а не подарувала того, що він підписав умову з поляками без волі військової ради. Після дорікань військо Запорозьке скинуло Сагайдачного з гетьманства і обрало Бородавку. Сагайдачний не образився з того, бо такі зміни в козаків були звичайним ділом, і, передавши булаву Бородавці, поїхав в Київ служити Україні тим шляхом, який мав найпевнішим. Під той самий час кінчалася будівля в Києві на Подолі братського монастиря, і розпочиналася діяльність при тому монастирі школи. Попередня праця Плетенецького, Борецького і Сагайдачного не загинула даремно. Українське національне життя почало прокидатися, і Сагайдачний взявся своїми співробітниками до дальшої боротьби проти латинства та спольщення українського народу. Після смерті православних владиків львівського Балабана 1607 року і перемиського Копистицького 1610 року король Жигмунд давав владицтво тільки уніатам. І до 1619 року на всю Україну лишився тільки один владика львівський – Тисаровський, та і той добув владицтво тільки через те, що обіцяв королю перейти на уніатство, та не додержав тієї обіцянки. Зрозуміло, що коли на Україні були тільки уніатські владики, то боротися з латинством вже не було кому, і з того почався занепад православного церковного життя. Прибувши в Київ, Сагайдачний з своїми спільниками завзявся відновити на Україні православну єпархію. І почувши, що повз Київ має вертатися в Туреччину патріарх Теофан, він закликав патріарха спинитися в Києві до престольного свята Печерського монастиря і разом з іншими представниками православ'я почав просити, щоб патріарх посвятив для України митрополита і владиків. Теофан довго не наважувався цього зробити, опасаючись помсти католиків Кареа Жигмунда, і тільки після того, як Сагайдачний, що хоч і не був під той час гетьманом війська Запорозького, а все-таки держав під своєю рукою всіх українських родових козаків, взяв на себе відповідальність за безпеку для патріарха і обіцяв проводити його до Молдави з полком козаків, патріарх згодився задовольнити прохання українців і висвятив за осінь та зиму 1620 року митрополита в Києві і п'ятьох владиків на українські і білоруські кафедри. Король Жигмунд, прочувши про те посвячення, звелів всіх нових владиків захопити і вкинути в в'язниці, та Сагайдачний з козаками не пропустив того зробити і переховував всіх владиків по різних монастирях, патріарха ж Теофана сам з полком у 3000 козаків проводив аж до міста Бувші на молдавському кордоні. Нові владики, в числі котрих був і Борецький, поки що правили церковні справи по своїх єпархіях тільки потай. Сагайдачний же вичікував такого випадку, коли козаки знову будуть потрібні Польщі, щоб домагатися в короля затвердження їх по єпархіях. Обставини скоро справді почали складатися зручно до того. Турецький султан, роздратований вкрай новим нападом запорожців на Царгород, що вони вчинили вже під приводом Бородавки, і нападами поляків на підлеглих йому в ті часи угорців, послав на Польщу своє військо. І так погромив поляків біля Дністра під Цицерою, що сам коронний гетьман Жолкевський наложив там головою, а польний гетьман дістався туркам у Бранці. Після того погрому Польща опинилася в дуже скрутному становищі, бо готового війська вона майже зовсім не мала. Для того, щоб спорядити нове військо, не мала грошей, доводилося знову звертатися до козаків. З цього випадку і хотів скористуватися Сагайдачний. І року 1621-го вирядив на польський сейм посла Лаврентія Деревинського – клопотатися, щоб за участь козаків у війні було затверджено православних єпископів. Які кривди терпіли тоді православні, можна собі уявити з тих докорів, що висловив Деревинський на сеймі польським сенаторам. Він казав, між іншим, так. «Як помножається в короні польській слава Божа за поміччю нововигаданої унії? Вже по більшості міст церкви запечатані, маєтності церковні попустошені, а по монастирях замість монахів худобу замикають. Через те діти сходять світу без хрещення, тіла мертвих вивозяться
зміст безцерковного обряду. Як стерво, люди без шлюбів живуть в нечистоті, не сповідаючись і не причащаючись світу сходять. Невже це не самому Богові образа? Невже не помстить за це Бог? Перейдемо до інших кривд та утисків нечуваних. Чи то не кривда народові нашому, що, не кажучи про інші міста, чиниться у Львові? Хто грецького закону не уніат, той не може мешкати в місті, ані торгувати на локті кварт, ані до цехів не може бути прийнятий. Король хоче мати ледве ще не більшу половину війська од народу руського. А як цей народ буде заступати грудьми цю державу, коли й надалі не буде задоволений в своїх бажаннях та домаганнях? Як ми можемо забезпечити собі спокій від сусідів, коли не маємо спокою поміж себе вдома? Та всі ті докори українського посла пішли на вітер. Сенатори і король були глухі до його промов і ні в чому не хотіли поліпшити становище православної віри. Тоді Сагайдачний разом з Берецьким та владикою Курцевичем поїхали на Січ умовляти запорожців, щоб не йшли на поміч польському війську, поки король не затвердить владиків. Під впливом промов Сагайдачного та Берецького запорожці дали клятву, що боронитимуть православну віру до загину, а проте, коли королівський посол сипнув грошима та надавав всяких обіцянок, запорожці не втерпіли, щоб не піти на війну, бо споконвіку мали війну з бусурманами святим ділом, політика ж була їм незрозуміла. Скінчилося на тому, що запорозьке військо доручило Сагайдачному з Курцевичем їхати до короля клопотатися про ствердження владиків, само ж під приводом бородавки виступило в поход до Дністра на поміч Польщі. Поки Сагайдачний прибув до Варшави, король уже довідався про те, що запорозці виступили з Січі, і не схотів ні в чому поступатися на користь як православній вірі, так і козацтву. У розмові ж з Сагайдачним обмежився самими тільки ласкавими словами, так що той ні з чим поїхав до козацького війська. Тим часом в війську настрій одмінився. Бородавці-козаки дорікали, що не вміє керувати військом, і під час сутичок з турками стратив уже багато козаків. Коли ж Сагайдачний прибув до війська, запорожці зараз же скинули бородавку з уряду і обрали гетьманом Сагайдачного. Прийнявши булаву, Сагайдачний мав владу одвести козаків од Дністра і лишити поляків без помочі доти, аж поки король задовольнить його домагання. Та тільки знаючи, що на 35 тисяч польського війська наступає сам султан Осман з величезною для тих часів силою в 300 тисяч турецького війська, він розумів, що таким вчинком віддав би польське військо на певну загибель, а саму Польщу разом з Україною на руїну. А вчинити так він мав за зраду як Польщі, так і Україні. І через те український лицар обмежився тільки тим, що ще раз в листі просив короля задовольнити бажання козаків за їхню поміч у війні. Сам же як найскоріше почав гуртувати біля себе не тільки всіх козаків, а й тих, хто, не бувши козаком, хотів козакувати. Збирання козаків Сагайдачному дуже добре вдалося, бо на його заклики збіглося більше як 40 тисяч озброєного люду. З тією силою він і пішов за Дністр визволяти коронного гетьмана Хоткевича, що стояв під Хотином, оточений турками. Нападаючи на турків несподівано то в одному, то в другому місті, Сагайдачний зумів щинити в турецькому військові розгардіяж і пробився до Хотина на велику радість полякам, що вже бачили свою загибель. Поляки тут дуже зраділи з приходу козаків, що знали їхню звичку до війни з турками і татарами, їх войовничий хист. Турки, з свого боку, теж мали козацьку силу за більшу від сили польської, і всю увагу звернули на те, щоб перемогти попереду козаків, а вже потім взятися до поляків. Вони рішуче атакували козацький табір, та не вважаючи на величезну силу бусурманів, Сагайдачний не тільки відгромив їх, а ще й сам почав чинити на них несподівані напади. Побив їх чати, залоги, окремі загони, і навіть вдирався в самий турецький табір. На превеликий жаль, мало не спочатку боїв під Хотином, Сагайдачного, що сам водив козаків у бій, було поранено кулею в руку. Все козацтво з того зажурилося, гетьман же, ховаючись своєю раною від товариства, щоб не завдавати козакам жалю, водив їх у бій і надалі. Війна протяглася чималий час, так що польські шляхтичі з значних родин, занудьгувавши за домівкою, без сорому
потай тікали з табору, ховаючись у фури, що йшли за припасом. Козаки ж під залізною рукою Сагайдачного міцно стояли і билися, аж поки султан, побачивши, що нічого не вдіє, замирився з Польщею. Підходячи з-під Хотина, поляки прославляли козаків і Сагайдачного, звучи їх збавителями Польщі, сподіваючись, що так тепер дивиться на козаків і король, Сагайдачний, повертаючись до Києва, послав до нього посланців з проханням, щоб за послуги козаків їм було побільшено плату, щоб дозволено було вільно жити по всій Україні в маєтностях королівських, духовних та панських, користуючись вольностями своїми, та щоб заспокоєно було віру православну. Тільки тепер козаки були вже не потрібні королеві. Сила ж їхня лякала польського пана. До нього прибули комісари і сказали, що по волі короля військо козацьке повинно бути зменшене до 2, а найбільше до 3 тисяч. Останні ж козаки, щоб повернулися в підданство панам, що ж до віри, то, мовляв, козакам і досі не було ніякої кривди, так і надалі не буде. Така лиха відповідь короля тяжко вразила недужого на рану гетьмана. Всі його надії на піднесення українського національного життя шляхом миру та згоди з польським урядом разом з мріями про те, що Польща колись гляне на Україну як на свою сестру, зрештою розвіялися. Він зрозумів, що кров козаків і його власна кров, пролита за Польщу, тільки зміцнила ворога козацтва. Розкраєним своїм серцем він почав перечувати собі смерть од рани, добутою у війні не за свій рідний край, а за щастя ворога свого народу. І в останні дні життя душа гетьмана оповилася нудьгою за спокривджену Україну. За невеликий час до смерті Сагайдачний склав духовну, отписавши свої маєтки на українські братства київське і львівське, а 10 квітня року 1622-го помер серед своїх прихильників і співробітників по праці за відновлення національного українського життя. Поховано було Сагайдачного надзвичайно урочисто. Школярі братської школи читали над його домовиною похвальні вірші, прославляючи мужність небіжчика гетьмана та любов його до свого народу і до освіти. Ті вірші згодом видані були окремою книжкою. «Над Кодацьким порогом» про гетьмана Івана Сулиму. Історичне оповідання. Ще до Богдана Хмельницького, а саме року 1635-го, був на Запорозькій Січі за кошового отамана Іван Сулима. За своїх молодих літ Сулима придбав собі великого войовничого хисту і завзяття – бо козакував саме під час славних походів гетьмана Сагайдачного. Сагайдачним Сулима і Кафу турецьку в Криму здобував, і Трапезунд за Чорним морем аж двічі руйнував, і околиці Царгорода вогнем випалював. Та тільки під час одного з морських походів, коли запорозькі чайки викинуло хуртовиною на турецькі береги, він попав туркам у бранці. Зрадівши, що захопили свого лютого ворога, турки віддали Сулиму на одну з військових галер, котру він разом з іншими невольниками і повинен був ганяти з одного моря на друге, прикутий ланцюгами до лави і до гребки. Чимало літ пробув Сулима в тяжкій неволі. І, можливо, що не визволився б із неї до віку, коли б галера, на котрій він плавав, не взяла участь в морському бої з італійцями в Середземному морі біля грецьких берегів. Під час того бою, коли на турецькій галері щинилася пальба і галас, а невольники лишилися без догляду, Сулимі пощастило розбити на своїх кайданах замка, а вночі, коли турецька галера знову пливла по морю, доглядачі ж поснули, він скинув свої кайдани і, підлізши нишком до галерського ключника, заколов його сонного та, одібравши ключі, одімкнув усіх товаришів-невольників. Одімкнуті невольники, озброївшись,
Декого з турків повбивали, а 300 душ взяли в бранці та й попливли до італійських берегів. Нарешті Сулима прибув у землю, що була тоді під владою римського папи, і подарував йому захоплену турецьку галеру і разом з нею 300 турків-бранців. Оповідання про цю подію розійшлися по всьому світу, і ймення Івана Сулими вславилося всюди. Поки Сулима пробув в неволі, на Україні козаки з гетьманом Сагайдачним ходили під Хотин рятувати польське військо, що було оточено там величезною турецькою силою. І хоча гетьмана Сагайдачного там поранено, проте козаки поляків таки визволили і примусили султана замиритися. Недобре поляки оддячили козакам за те, що вони врятували їх під Хотином. Налякані силою козаків, вони почали після того всякі утиски козакам чинити. А перш за все завели реєстр козаків на 6000 душ. І хто не вскочив у той реєстр, за тим вони не визнавали ніяких прав ні на ґрунти, та іншу власність, ні навіть на вільне життя, і намагалися всіх козаків-виписчиків, себто виписаних з реєстру, повернути в панських хлопів. Повернувшись на Україну і довідавшись про ті утиски на козаків та поневолення польськими панами українських селян, Сулима не дивився вже на поляків, як на своїх братів, і почав міркувати про те, як би визволити одних свій рідний край Україну. Незадовго до того, як стати Сулимі Кошовим отаманом, поляки почали будувати на запорозькій землі біля Дніпра на Кодацьким порогом міцну фортецю, маючи на думці одрізнити Запорожжя від України та перешкоджати поневоленому українському людові тікати від панів на Січ, а запорожцям виходити з Січі на Україну та нагадувати нещасним братам про те, що на світі існує воля. Будування кодака було нестерпучою образою і шкодою запорожцям. Доводилося або скоритися полякам і поволі вмерти без єднання з рідним краєм, або битися з поляками на смерть. Сулима, як тільки став на Січі Кошовим, збажився на останнє. Перш за все він поїхав з побратимом Павлюком власними очима подивитись, що робиться в кодаку. Побратими застали там кілька тисяч зігнаних з України грабарів, що під орудою французького інженіра Боплана копали шанці та насипали стіни й башти. Понавкола ж кодаку стояли табором кілька полків польського війська. Сулима зрозумів, що військо тут на те, щоб запорожцям не кортіло розігнати грабарів, і він сказав Бурляєві: «Нехай вражі ляхи будують, поки їхня сила. А тільки не буду я козаком, коли не зруйнує оту паскудну їхню будівлю». Запорозький кошовий знав, що як зруйнувати кодак, то доведеться воювати з Польщею, бо вона того не подарувала б. А щоб воювати з такою силою, якою була під ті часи Польща, треба було мати велике і добре озброєне військо. Щоб добути ж зброю і коней та прохарчити військо, треба було грошей. От і надумав Сулима, перше, ніж воювати з Польщею, йти морем на пишний в ті часи турецький город Азов та здобути в ньому срібла і злота та всяких скарбів. Надумавши так, кошовий скликав запорожців на раду. «А що, панове товариство, славне військо запорозьке, – говорив він, – чи немає таких, що поодлежували вже по коренях свої боки молодецькі? Як є такі, то виходьте. Підемо зо мною чорним морем погуляти та запалимо люльки аж у Азові турецькому». Козацтво радісно одгукувалося на заклик кошового: «А чого нам справді нидіти в Січі та товариський хліб дурно переводити? Веди нас, батьку! Чи не поможе нам милосердний хоч небагато бідних невольників до рідної України та до дрібних діточок повернути?» Застокотіли у великому лузі сокири, і запорожці почали лагодити та конопатити великі чайки. Весь берег Дніпра біля Січі скидався тепер на мурашник, а от вареного дьогтю та конопатки понад усією річкою слався пахучий сивий дим. Минуло тільки 2 тижні, а вже готові до походу в море півсотні добрих чайок. Передав Сулима Січ наказному отаманові та одного разу, забравши на чайки 2500 товариства, зійшов на чердак найбільшої чайки, щоб оглянути все військо. Велична і могутня була постать запорозького ватажка.
засмалене вітрами обличчя з великими блискучими очима та пишними над ними бровами відбивало завзяттям. Довгі вуса й сивий селедець скрашали те обличчя ознаками досвіду і спокою, а срібна булава, що блищала в його дужій руці, нагадувала всім про велику владу запорозького кошового отамана. Упевнившись, що все впорядковано добре, кошовий зняв шапку і перехрестився на схід сонця. А на сході за Дніпром саме вставало сонечко і грало рожевим промінням, порівні як скло пелені Дніпра, звисіляючи своїм сяєвом розлоги, вкриті зеленими плавнями береги широкої річки. Перехрестився отаман, і всі козаки слідом за ним скидали шапки та хрестилися, посилаючи рідній Україні свої останні вітання. Надівши шапку, кошовий махнув булавою, і вмить сотні весел, ударивши в прозорі хвилі річки, заблищали срібною сльозою, а блискуча пелена Дніпра скаламутилася водокрутнями. Козацькі чайки рушили від січі, розбіглися від Микитиного рогу аж до плавні, вкривши широкий Дніпро червоними запорозькими жупанами. Весь день пливли козаки поміж зеленими плавнями, втішаючись веселою красою рідної річки. Обабіч козаків берегами верби та явори купали в Дніпрі свої гнучкі та зелені віти. Протоками коливалися від вітру та шелестіли очерета, по озерах табуни лебедів ячали та дикі гуси герготали, в гущавині плавні співоче птаство піснями заходилося, горлиці буркотіли та зазулі віщували. Незграбні ж білі баби всі коси Дніпрові обсіли, жовтий пісок своїм білим пір'ям, мов снігом, припорошили. Дивляться запорожці на свій рідний великий луг, не надивляться, слухають, не наслухаються. На другий день козаки запливли вже в татарські береги, а на третій день, надвечір, отаман завернув своїм байдаком з Дніпра в протоку, рясно вкриту очеретом, і зібрав там докупи всі чайки. Оце прибули ми, панове брати, до Тавані острова, що на ньому бусурманський Аслан-город стоїть. Тут вражі турки притяли Дніпро залізними ланцюгами, щоб нас в Чорне море не пускати, та не дати нам братів своїх з неволі визволяти. Тільки ви, діти мої, славне лицарство запорозьке, на те не вважайте, високі верби та явори сокирами рубайте, у тороки аж у три ряди в'яжіть та на воду пускайте. Разом узялися козаки до роботи, і як уже добре смерклося, виїхали знов Дніпро і наблизилися до Тавані. Діждавши вище города Аслана під захистом верб, поки зійшов місяць, козаки пустили тораки за водою і скоро почули, як забрящали, увірвавшись і поринаючи на дно залізні ланцюги. Почули й турки, що вращать ланцюги, і почали з Аслан-города з гармат палити в тороки, гадаючи, що то козацькі чайки. А козаки сиділи собі лювенько в своїх легких човнах вище Аслан-города, люльки курили та з бусурманів глузували, дожидаючи, поки тим обридне стріляти. Нарешті в Аслан-городі потишилося, і понад Дніпром уже не чути було гучних вибухів гармат. Втішаючись думкою, що потопили козаків, турки пішли спати. Темрява ночі густо сповила Дніпро, тільки зірки веселим натовпом заглядали з неба та грали на їх хвилях своїм промінням. «Рушаймо!» – тихо сказав Сулима. І нечутно, мов таємні примари, посунули козацькі чайки Дніпром униз до великого лиману. Через два дні козаки минули прогної та, наблизившись надвечір до Очакова, нагляділи біля нього шість турецьких галер. Усім дуже кортіло щепитися з тими галерами, але кошовий отаман не згодився на те, бо не хотів уявляти себе туркам. І як тільки місяць пірнув хвилі лиману, весь табун запорозьких чайок нечутно обминув турецькі галери й башти Очакова. Поки почало світати, козаки були вже далеко за Очаковом. З моря вставала рожева заря, розмальовуючи його безкраю просторінь, привабливими кольорами, немов простилаючи перед козацькими чайками рожевий, сріблом гаптований килим. Згодом золоте сонце, не виникши ще з моря, послало свій промінь під небом на білі хмарки і затопило їх рожевим кольором з золотими розводами. Весело глянули ті хмарки в блакитне море, як у дзеркало,
і не можна було пізнати тепер, де море, а де небо. Нарешті з морської пелени виникло і саме сонечко, та заграло по вершечках рухливих хвиль щирим золотом. Разом із сонцем прокинулося і море, і заграло дрібною хвилею. З півночі подихнув вітрець, і, понадимавши на чайках вітрила, погнав їх туди, куди направляли керманичі, на схід сонця. Щодалі хвиля більшала, проте козаки були байдужі до хвилі. Не первина їм у море ходити, вони курили люльки та завели пісню про Сагайдачного та про Саміла Кішку. Отаманський байдак ішов посередині, а на ньому з прапорів було нап'ято гасло, щоб усі чайки купи держалися, щоб передні не отпливали далеко та не кидали задніх, бо під час походів траплялося таке лихо, що розбурхане море порозкидає козацькі чайки, так що потім отаман і не збере всіх. От і горнуться тепер усі чайки до отаманської, мов діти до матері. Пливуть козаки й день, і два, й тиждень. Тільки небо блакитне бачать, та безкрає море, що з небом на обрії сполучилося. Геть далеко за морем обминув Сулима кримські городи Козлов та Ахтіяр, щоб бусурмани не побачили, в який бік попливли козаки. Тільки через тиждень далеко на півночі виявилися козакам у блакиті неба кримські гори Бабуган та Чатир-Дах. Ще минуло два дні, і козаки пливли вже повз Кафу, що її 17 років до того зруйнував славний гетьман Сагайдачний. Надвечір того дня Сулима побачив, що з моря назустріч козакам виринають вітрила турецької галери. Щоб не виявити себе, Кошовий поставив чайки так, щоб від галери вони ховалися в сяйві вечірнього сонця. Галера, осяяна останнім промінням червоного сонця, посувалася поволі, приваблюючи козаків до себе. Нарешті сонце пірнуло в хвилі, і над морем почала осідати темрява. «А ну, діти, — гукнув Сулима, — рушайте тепер просто на галеру, а що робити, самі знаєте». Ледве чутно дзюрчить вода поперед великої турецької галери. В три ряди сидять на галері на великих грибках невольники, прикуті до лавок ланцюгами, а поміж невольниками турки походжають і б'ють нещасних терниною та червоною таволгою. Стогнуть невольники з тяжкої муки і тужать, згадуючи свою рідну Україну. Не бути їм уже на волі і не бачити ні рідних осель своїх, ні жінок любих та діточок дрібненьких. Аж ось козацькі чайки вже оточують галеру тісним колом, а запорожці направляють на вартових мушкети та залізними гаками зачіпляють галеру за чердак. Випалило враз кількасот мушкетів, і турецькі вартові попадали додолу. На галері збився галас, і перелякані турки вибігли на чердак, проте й козаки вже були там і щепилися з ворогами в кривавій січі. Пальба, галас, брязкіт зброї, крик отчаю – все збилося в скаженому гармидері. А невольники, почувши пальбу і відомий гомін січі, вже догадалися, що сталося те, про що вони тільки в вісні мріяли, що прийшла до них бажана воля. Прокинулися тоді їхні замордовані душі, і почали вони бити і рвати на застукатіли сокири, прорубуючи в галері дно. І великий корабель, коливаючись, почав поринати в воду. Тільки й зняли з нього козаки скарбничку та найбільші коштовні речі. «Добре, діти!» – весело говорив Кошовий, поглядаючи, як безодня поглинула галеру. «Тепер запалимо люльки та і далі». Попливли козаки далі, до тамані, аж тут трапилася їм пригода. Подув великий вітер от схід сонця і два тижні не давав байдакам ходу. Хоч козаки й громадили на всі грибки, а великі хвилі заливали чайки водою і откидали їх назад, мов трісочки. Довелося запорожцям тяжко бідувати, бо на деяких чайках не вистачало вже солодкої води, і коли б не пішов на щастя козаків великий дощ та не наловив у байдаки води, то, мабуть, багато з товариства не побачили б уже своєї рідної України.
Нарешті стомлені козаки добилися до Тамані та, заїхавши вкриті очеретами гирла річки Кубані, стали там на відпочинок. Тільки через 3 дні, набравши там повні кухви солодкої води, козаки рушили на північ у Азовське море. Через 2 тижні після всяких пригод прибули запорожці до річки Дону. Заховавши там у гирлах річки всі чайки, Сулим одним байдаком, ховаючись поміж очеретами, поїхав обдивитись, чи є біля Азова турецькі галери та де саме стоять. Коли ж сонце сіло, він обміркував уже, як ударити на ворожий город, то рушив з усім військом до Азова. «Ну, діти, поділяйтеся тепер на 3 війська», – наказав кошовий полковникам та корінним отаманам. «Першому військові з Бурляєм турецькі галери топити, з другим сам піду бусурманів рубати та у замок усіх яничар заганяти, третьому з Павлюком невольників в поляхах шукати та на світ Божий випускати». А вдарили козаки одночасно і на галери, і на місто, і до півночі на березі зайняли бочарні, в місті запалав базар, а на річці понялися вогнем галери. А високо під небо піднялося над Азовом полум'я і, загравши на хмарах, отбилося по протоках та затоках Дону. Рубалися козаки з бусурманами по галерах, рубалися й в місті, а тут ще вибігли на них яничари з Азовського замку. Тут Сулима того тільки й ждав. Він поставив запорожців 3 лави одна за одною і, вихопивши з піхов шаблю, гукнув: «За братів наших, за бідних невольників, кара бусурманам!» Розляглося по лавах запорожців, і, мов вихор, набігли вони на яничарів. Несподіванка козацького наскоку та велика пожежа в місті отруїли жахом турецьке військо, і, не встоявши проти запорожців, вони почали тікати назад до замкової брами. А в місті тим часом завзятий Павлюк своєю ватагою господарює. Добро турецьке забирає, невольників на білий світ випускає. Були поміж невольниками люди із України, із Московщини. Були такі, що тільки 1 або 2 в неволі пробули. Молоді ще поробки дівчата, а були такі, що вже й постаріли в неволі. Позаростали бородами і забули вже про рідну країну й думати. З великої радості та схвилювання невольники плакали, неначе малі діти, та, обнімаючи козаків, розпитували про те, що діялося на Україні. Було тут і такого, що знаходили козаки своїх батьків-невольників, а чоловіки – жінок, молодіж своїх наречених. Скрізь було чути вигуки, поцілунки та радісні сльози. Багато сієї ночі в Азові полягло бусурманів, чимало й живих, покинувши свої хати, аж до річки Каяли повтікало. Всю ніч в Азові хазяйнували запорожці, а ранком, постягавши з недогорілих турецьких галер гармати, почали з них замок та браму розбивати. Налякалися турки і прислали кошовому повну кухву золота, аби тільки він замку не добував та турецькому султанові ганьби не робив. Щоб не дратувати султана, Сулима справді згодився взяти окуп, але з умовою, щоб турки випустили на волю і тих невольників, що були в замку, а щоб не було зради, послав він до замку Павлюка з товаришами оглядіти по замку всі льохи й будинки та забрати всіх невольників. Павлюк добре знав турецьку і татарську мову, йому легко було розбалакатися з бусурманами, і він привів з замку ще 1000 невольників та приніс багато подарунків кошовому, корінним отаманам і всьому козацтву. «Тепер, діти, знову на 3 війська поділяйтесь», – сказав кошовий до козаків. «Перше військо нехай п'є та гуляє. Друге – замкової брами доглядає, щоб турки свого слова не зламали та на нас несподівано не вдарили. А третє – нехай невольників узброює, бо буде їм далека та небезпечна дорога». Поховавши з великою честю і пальбою з мушкетів товаришів, що віддали життя за братів своїх, козаки ще 3 дні гостювали в Азові, поки всі по черзі добре одгуляли. А тим часом Сулима зігнав до Азова більше як 500 дубів, і, узброївши турецькою зброєю всіх невольників, хто здатний був до бою, поділив їх усіх по тих човнах. Облагодивши все до походу, Сулима на 4-ту ніч з усіма козаками і невольниками рушив у Азовське море, і через 3 дні прибув до річки Кальміуса. Та річка належала до запорозьких вольностів, але була далеко від Січі.
і через те понад нею часто ходили татари, випасаючи тут свої табуни і отари. Тут, на березі річки, Сулима зібрав усіх невольників. Тепер, брати мої, їдьте дубами Кальміусом за річку Серезню, а після того, кому треба в Московщину, перетягайте човни на Торець, а кому на Україну, перетягайте на Вовчі води. Далі ж легко попливете за водою в сама річку та в Дніпро. Чи з вас хто бував по цих річках? Багато невольників відповіло, що вони самі січовики і усі запорозькі степи та річки добре знають. Ну от і добре, казав Сулима. Зброю маєте, якщо перепинятимуть вас на кальмі усі татари, то зброєю оборонитись. Харчів хоч і небагато у вас, так зате в кальмі усі є багато риби, а берегами по терниках багато є звіра. Господь вам допоможе і виведе на тихі води, на ясні зорі, на рідну Україну. Обирайте собі за отамана, кого самі знаєте, та і рушайте з Богом. А зараз невольники стали в коло і обрали собі за отамана статечного козака Шпака, що 10 років був на Січі Запорозькій та 15 років пробував в турецькій неволі. Шпак почав порядкувати своїми човнами і через кілька день, наловивши риби, рушив річкою на північ. Кошовий же своїми козаками, діждавши біля Кальміуса східного вітру, рушив знову до Тамані, а далі у Чорне море. Чимало минулого часу, поки козаки об'їхали Крим та наблизилися до острова Тендри та до Очакова. Проте Сулима ще не хотів повертатися до Січі. Хоч і велика була в нього здобич, а проте він мав думку наскочити за одним разом ще і на дунайські турецькі городи. Щоб забезпечити ж собі вороття до Дніпра, він зважив за краще попереду напасти на ті турецькі галери, що були біля Очакова, і попалити їх. «Як будемо ми, панове брати, на дунайські городи бити?» – звернувся Кошовий до козаків. «Так турецькі галери з-під Очакова ззаду нас набіжать. Ліпше ж ми вчинимо, як зараз їх попалимо, бо тоді безпечно з Дунаю до Дніпра повернемось». Після півночі під Очаковом щинився великий бій козаків з турками. Не вспіли бусурмани й гармати набити, а вже вогнем понялися їхні галери. З півгодини полум'я обхопило щогли, вітрило великих кораблів і понесло вітром блискучі іскри далеко понад морем. «Добре, діти, славно обсмалили туркам пір'я», – укав Сулима, любуючись, як турецькі яничари, рятуючись з охоплених полум'ям галер, кидалися в морську безодню. Минуло 2 години, і ворожі кораблі разом з своїми важкими гарматами осіли в воду та й пірнули на дно. От тепер і на Дунай безпечно. На Дунай загукало товариство «Кара бусурманам». Запалали вогнем в дунайських гирлах кілья Ісмаїлів, а біля Дністровського лиману Білгород. Забрали скрізь козаки велику здобич і визволили ще кілька тисяч невольників. По дунайських городах між невольниками знайшлися не самі тільки українці, а ще й волохи, угорці, поляки, німці. Всіх їх Сулима набрав на турецькі рибальські човни і прилучив до військових чайок. З Дунаю козаки без перешкод вернулися повз Очаків до великого лиману, а далі ввійшли в рідний Дніпро, оздоблений зеленими плавнями. Поки Сулима ходив з низовими запорозькими козаками в Чорне море, козацька фортеця була вибудована. І коронний польський гетьман Конець-Польський, запеклий ворог козацької волі, прибув у Кодак з польськими панами і військом і справив в новій фортеці бучний бенкет. А після бенкету прикликав до себе старшину покірних йому реєстрових козаків і повів її разом з польськими панами оглядати замчище, глузливо похваляючись козакам у вічі, що тепер, мовляв, козацькій сваволі прийшов край. І справді, француз Боплан приклав тут всього свого досвіду, щоб зробити Кодак необоримою фортецею. Глибокі, як провалля, були круг Кодака рівчаки, мов добрі скирти, були за рівчаками вали, а по тих валах ще була висока дубова засіка з вікнами і дірками задля гармат та рушниць. Брама в Кодаку була тільки одна, і та дуже міцна, залізом кована, а бабіч брами стояли 2 башти, збиті з міцних дубових кряжів.
зі сходу і з півдня фортецю захищали кручі Дніпра, з півночі глибокі байраки, з заходу ж був рівний степ, що на ньому можна було далеко бачити ворогів, і з цього боку фортеця мала найглибші рівчаки, найвищі вали і найбільше по стінах гармат. Слідкуючи за Конецпольським, козацька старшина похмуро поглядала на міцну необориму будівлю та невеликі гармати фортеці, пригадуючи славні часи Саміла Кішки та Сагайдачного, за яких поляки не насміли б будувати на козацькій землі фортецю, козакам на безголов'я. Тільки один сотник, Богдан Хмельницький, оглядаючи замок, не засмутився з похвальби Конецпольського, а навіть засміявся. «Ти чого смієшся?» – здивовано і гнівно спитав Конецпольський. «Тому ясновельможний гетьмане відповів Хмельницький, що, на мою думку, все те, що людина може збудувати, людина може і зруйнувати». Конецпольський зрозумів, що Хмельницький глузує з його похвальби, і розлютований хотів покарати за те козацького сотника, а тільки зваживши на заступництво Боплана, скоро вгамувався. Не минуло після бенкету Конецпольського в Кодаку і кількох місяців, як Січ Запорозька шуміла і хвилювалася, мов розбурхане море. То повернувся до Січі своїм військом Сулима і узяв тепер здійснювати своє давнє бажання – зруйнувати Кодак і йти війною на поляків. Неправда панує на Україні, горив на раді Кошовий. Реєстрових козаків усе зменшують, та й тих пани за гайдуків собі мають і примушують допомагати їм наших братів в ярмо запрягати. Нас, запорожців, не визнають за козаків. Як тільки хто піде з Січі на Україну, зараз того пани собі в підданці беруть. Церкви православні на уняцькі повертають і до унії людей наших утисками примушують. Та ще мало полякам і тієї неправди. Так намислили вони винищити нас, запорозьких козаків, і для того збудували на нашій одвічній землі над Кодацьким порогом велике замчище. І як тільки Дніпром пливуть до нас з України люди, вони перепиняють їх біля порогу і калічать, а часом просто потопляють човни з людьми, стріляючи з гармат. Чи не час нам, панове брати, нагадати полякам, що козаки вміють не тільки боронити їх, але й за честь і права свої стати? Січовий майдан загомонів і захвилювався. Гомін щодалі більше перекочувався від краю до краю майдану, мов грім, і нарешті склався в голосні вигуки. «Веди нас, батьку, покажемо ляхам, що й ми маємо шаблі, віддячимо за всі кривди. За гетьмана нехай буде Сулима, як був Сагайдачний». Скоро вся рада, як один чоловік, гукала «Сулиму, Сулиму за гетьмана». Ті голосні вигуки розляглися понад Дніпром, і навіть у зеленій плавні відбилися луною «Сулиму, Сулиму за гетьмана». Сулима спершу відмовлявся, а далі кланявся товариству, дякував і того ж дня оповістив похід на Україну. Через два тижні новообраний гетьман повів запорозьке військо на Кодак. Бурляй з тисячою козаків плив Дніпром, а Сулима з 2000 йшов степом до того місця, де річка Сура впала в Дніпро. Там обидва війська сполучилися, і Сулима, лишивши козаків у Діброві, сам з корінними отаманами пішов оглядати Кодак. З гострої могили він уже добре розглядів башти й вали кодацького замчища і зрозумів, що степу неможливо наблизитися до нього непомітно, а треба підходити з одного боку глибоким байраком, а з другого – попід скелями Дніпра. Як смерклося, Сулима з корінними отаманами обійшов байраком та скелями понавколо всього Кодака, обдивився всі лощинки, всі скелі, щоб товариші знали, як підходити поночі до окопів, і умовився з корінними, де якому куреню бути під час штурму. Повернувшись ранком до війська, Сулима загадав козакам робити драбини та рубати чагарники і гілля дерев, щоб в'язати з того в'язки. Надвечір же, коли в кожного козака була за плечима в'язка хмизу, а на всяку півсотню козаків була драбина, все військо рушило до ворожої фортеці. В Кодаку стояв полк жовнірів під командою француза полковника Маріона. Жовніри там нудилися, вони не любили полковника-чужинця і ремствували на Конецпольського, що поставив їх посеред порожніх степів.
На землю впала темна ніч, зірки ховалися за хмарами, вітер тягнув за Дніпра, завиваючи голодним звіром по надбережних скелях. Глибоко над горою, розбиваючи собі груди об гострі скелі, старий Дніпро голосно стогнав і ревів з пересердя, накинути впоперек його шляху перепону. Домагаючись гудінням свого порога, козакам нечутно облягти ворожу фортецю. Військо польське вже спало. Спав і полковник Чужинець, нічого не відаючи про похід Сулими, і тільки вартові чатували по баштах, перегукуючись поміж себе, щоб легше змагатися з дрімотою. За темрявої ночі та через говін порога вартові не бачили і не чули, що запорожці вже облягли кодак з усіх боків і підступають під самі окопи. Без говону, без галасу, то дряпаючись на скелі, то припадаючи до землі, наближалися козаки до окопів з боку Дніпра і з боку Байраку. З поля ж Сулима тільки отдалеки поставив 300 вершників, щоб переймати втікачів. Чують. Враз по тому гаслові полетіли в рівчаки в'язки хмизу, і кожний корінь почав накидати собі через рівчак греблі, щоб нею перейти до валу. Тільки тепер зрозуміли вартові, що за окопами робиться щось непевне, а що саме того затемрявої вони не бачили. І поки вибухнув з польського боку перший постріл, козаки вже накидали собі греблі і бурхливими потоками посунули на шанці. Тепер запорожці вже не мали рації таїтися, і враз навкруги кодака збилися буча. Дехто з козаків стріляв у вартових, другі тягли до стін драбини, щоб лізти через засіки, треті рубали ті засіки сокирами, а подекуди намагалися підпалити їх, розпалюючи хмиз. Збився гомін і всередині кодака. Прокинувся полковник, посхоплювалися й жовніри, але поки всі з несподіванки прочуняли – та вбралися і узброїлися, козаки вже лізли через стіни, а подекуди вже й підрубували засіки сокирами та поробили собі пролази. Маріонові не пощастило впорядкувати свій полк, і він похопцем посилав на окопи жовнірів кубками, хто скоріше узброївся. Та вже не помоглося, бо Сулима з двома куренями вже вдерся в фортецю з північного боку, а з півдня вже лізли запорожці, що прибули з Бурляєм. Почався смертельний бій. Поляки зрозуміли, що їм нема куди рятуватися, і билися завзято, але ще завзятіше билися козаки. Скоро в кодаку запалали засіки й будинки, зайнялися башти по стінах, і велике полум'я освітило криваву боротьбу братніх народів, що не вміли порозумітися і жити в згоді. Високо до самих хмар сягало сяйво полум'я. Видно було його і в Самарі за великими лісами, і по степах понад Сурою та Позавлуком, і навіть з далекої Хортиці. У хвилях же кодацького порога воно відбивалося то щирим золотом, то гарячою кров'ю. Пополохалося сяйво пожежі птаство по гаях, і завили байраками вовки й сірманці, а брати різалися вперто завзято. Гинули один по одному польські хорунжі, осавули інша військова старшина. Щохвилини меншло й жовнірів, козаки ж все прибували та прибували. Нарешті поляки зрозуміли, що змагання їхні марні, і попросили милосердя. Коли гомін бойовища почав стихати, до Сулими привели полковника Маріона. «Гетьмане», – спитали козаки, – «що чинити з цим бранцем?» Сулима глянув на полковника Чужинця суворо. «Волю нашу помагав гнобити, а вмерти по-лицарському й не спромігся розстріляти». Гетьман махнув рукою, і нещасного Чужинця повели на страту. «А тепер, панове брати, – сказав згодом Сулима козакам, – руйнуйте, паліть в кодаку все дощенту, щоб біля наших рідних порогів і згадки не лишилося про поляків». Козаки щиро виконали наказ гетьмана і не лишили в кодаку жодного будинку і жодного кряжу з засіки. Зійшло сонце і освітило руїни кодака та купи трупу. Тільки лишилися од нього вали та рівчаки,
такі великі, що їх не знищили навіть століття. Упоравшись з кодаком і діждавши в Січі ще 3000 товариства, Сулима через 2 тижні підняв своє військо до походу. Коли отамани вишукували свої корені на степу за брамою, Сулима з головою в руці виїхав поперед війська і звернувся до запорожців словом. «Панове товариство, славне військо запорозьке! Прийшов час, щоб визволити нам рідну неньку Україну з ляцької неволі, а православну віру від загибелі. Рушаймо ж на Україну і будемо битися на смерть з нашими гнобителями». З тим гетьман повернув коня на північ, махнув булавою, і полки рушили в похід, лишивши позад себе порожню руїну Кодоку. Ні одна жива душа не проводжала запорожців, тільки кодацький поріг так голосно під ту добу гудів і бринів, неначе вигукував у слід козакам славу. Коли до Конецпольського дійшла звістка про те, що Сулима зруйнував Кодок і йде з запорожцями на Україну, він страшенно розпалився, і найбільше через те, що на всю Польщу він похвалявся і королеві доводив, що Кодак – фортеця необорима. Зруйнування Кодака було йому особистою образою, бо збудування його було ділом його рук, і він завзявся звести світу запеклого козацького гетьмана. Маючи під рукою добре польське військо і 6000 реєстрових козаків, що саме тільки повернулися за Німану після війни з шведами, коронний гетьман рушив з тим військом назустріч запорожцям. Сулима ж до того часу щасливо добув Чигирин, Черкаси та Корсунь, повиганяв звідусіль поляків і зібрав уже до себе чимало козаків-випивщиків та великої голоти з усіх кутків України. Конецпольський перестрів козацьке військо за Корсунем, але не наважувався щепитися з ним, бо знав запорозьке завзяття. Сулима ж теж не поспішав битися, бо в нього було ще менше війська, ніж у Конецпольського. Йому було корисно прогаяти якийсь час, бо до нього щодня підходили нові ватаги повстанців. Коронний гетьман зрозумів, що становище його гірше, і надумав узяти Сулиму зрадою. Знаючи, що реєстрові козаки сподівалися собі від короля подяки за вірну службу під час шведського походу, він зібрав до себе старших з реєстрових козаків, почав їх улещувати, вихваляв їх вірність королеві і нахвалявся, що неодмінно дійде до короля і добуде реєстровим козакам більші права і навіть побільшення козацького реєстру, аби тільки вони зрадою взяли Сулиму і привели до нього. «Нащо нам проливати кров свою і запорозьку?» – говорив він. «А вам нащо бити своїх братів? Всього заколоту призводник Сулима. Його треба взяти з козацького табору, і все його військо зараз же розійдеться по хатах. Тож усе наволоч, хлопи, тільки ви, реєстровики, певні козаки. Як зробите мені цю службу, то, не проливаючи крові, добудете собі великі права, а дітям вашим кращу долю». Козацька старшина вагалася, бити своїх братів нікому не хотілося, перейти ж на бік Сулими було боязко, бо поляки зразу поруйнували б їхні хати та поодбирали б грунти. Принада ж побільшити козацький реєстр, придбати нові права була дуже велика, і в очах трохи споляченої козацької старшини виправдовувала навіть зраду. Були й такі поміж старшиною, що сперечалися, кажучи, що такого славного лицаря, як Сулима, гріх і сором губити, та таких голосів було менше. І вони змогли обстояти тільки за те, щоб коронний гетьман привселюдно дав обіцянку, що Сулимі не буде від поляків ніякої кари, як тільки запорожці розійдуться, то його буде випущено на волю. Конецпольський урочисто дав присягу, що і волос не спаде з голови Сулими, бо він і сам, мовляв, шанує такого великого вояку і оборонця Святого Христа. Тоді дехто з козацької старшини, а між ними і Ляш та Барабаш, пішли до запорозького табору і упевнили Сулиму, що реєстрові козаки, які під час повстання Тараса Трясила, хочуть перейти на бік запорожців. Сулима дуже зрадів, цілувався з реєстровими та просив скоріше переходити з козаками до його табору, щоб тоді разом ударити на поляків. Другого дня всі 6000 реєстрових козаків увійшли в табор запорожців,
гадаючи, що вони справді стають запорожцями до спілки. Старші ж реєстровики робили своє діло. Вони ввечері пили та їли разом з Сулимою, а вночі, коли той уже спав, заткнули йому рота, зв'язали руки і одвезли до конець польського, а той зразу ж під великою вартою вирядив його до Варшави. Кинулися ранком запорожці гетьмана, а його нема. Поки довідалися, що сталося, минуло півдня, і Сулима був уже далеко. Хотіли запорожці битися з реєстровими козаками за їхню зраду, але ті ні в чому не були винні. Старшина ж їхня, зробивши своє діло, не вернулася більше до запорозького табору. Довго держали поляки славного запорозького гетьмана в варшавській в'язниці. Королеві шкода було карати його смертю, як засудив сейм, бо в ті часи боротьби християнських народів з бусурманами Сулима був красою і славою цієї боротьби. Проте польське панство вимагало в короля смерті козацькому гетьманові за те, що через нього повстанці-селяни поруйнували їхні маєтки, і нарешті король мусів скоритися панам. Одного ранку привели зв'язаного козацького гетьмана в старе місто Варшави на Майдан. Там на високому помості побачив він ката з великою сокирою в руці і зрозумів, що має статись. Не страхався смерті славний козак. Але нудьга, мов гадюка, обмотала йому серце і ссала з нього кров. Нудьга того, що гине він не в бою з ворогами, а через зраду своїх братів од руки ката. Та зласкавилася доля до славного лицаря в останній час і не дала йому вмерти з отчаєм у серці. Вона послала йому надію, що розбрат між українцями і зрада минеться, і між ними запанує єднання. З такою надією він гордо підвів своє чоло і сказав до натовпу панів: «Прощайте, панове, та сподівайтесь лиха, бо моя кров вам дурно не минеться». Високо підкинув кат угору свою блискучу сокиру, і покотилася голова славного сина України додолу. Почувши про страту Сулими, вдарили руками об поле ті, що продали свого гетьмана, як Христа продав Іуда. Одурив їх конець польський, сказавши, що й волос не впаде з голови Сулими. Одурив він їх, обіцявши і права та ласку короля. Нічого не придбали вони за свою зраду. Кров же Сулими справді не минулося полякам дурно. Поміж реєстровими козаками почалося велике ремствування на польську неправду та утиски. І через 12 років, на початку повстання Хмельницького, усі козаки, і запорозькі, і реєстрові, одностайно стали за права і волю свого народу. Плакали і тужили запорозці, вертаючись з України човнами повз Кодацький поріг, без того, з ким незадовго перед тим з такою славою руйнували Кодак, а разом з козаками тужив і голосив поріг Кодацький, сумуючи, як і тепер, про розбрат поміж дітьми України. Не один раз ще після того кодацька фортеця переходила з рук до рук. Не один ще раз кодацькі скелі вмивалися гарячою кров'ю, аж поки нарешті зникло тут усе. І вибухи гармат, і гомін бойовищ, і пісні волі. І лишився тільки один живий свідок давніх подій – поріг кодацький, що і досі тужить за дітьми волі та співає про минуле. Кінець озвученої книги. Запис проведений в Республіканському будинку